Мої вітання, командири. Ви на каналі DBT. Продовжуємо спостерігати за світовою серією 2025 року. Сьогодні на черзі відразу два матчі. Вони вже були зіграні. Будемо сьогодні дивитись з реплеїв. Не кожен стрімер потрапляє на онлайн-трансляцію. Як ми сьогодні будемо спостерігати за всіми подіями з повторів. Першими сьогодні будемо дивитись матч між Бойка, американцем, та шведом Тензоргом. Бойка — це переможець в серії 2020 року. Дуже серйозний хлопець, трішечки йде зараз в нього спад форми, але я думаю, це йому не заважає все одно грати на високому рівні. Можливо, десь трішечки не дотягує до рівня там тих же Excalibur або інших топів, але сподіваюсь, він нас не розчарує. Так, і будемо зараз, в принципі, стартувати з цієї трансляцію з цього матчу. Перша карта в них була Sakura Forest, на якій розпочинали гравці під жовтим кольором. У нас Бойка грав на верхній позиції зверху. Тензорг грав під синім кольором на позиції справа знизу. Бойка грає за стелса. За підривного гла грає Тензор. Ну що, швед, в принципі, немає особливих там якихось перемог великих. Тому сьогодні для нього, я думаю, це андердог статус. А Бойка, звісно ж, на статусі лідера сьогодні виходить на цей матч. Від нього чекають сьогодні перемоги. Тож будемо спостерігати, чи вийде в нього сьогодні дуже легко пройтись по шведу, а можливо будуть проблеми та неприятності, можливо навіть вилетить. Поки що в грі нічого особливого не відбувається, позиційно зараз розбігаються працівнички по всій карті. Хтось більш вдало, хтось менш вдало, але вони зараз будуть використані спеціально для того, щоб захопити максимально приємні для себе позиції. Як бачимо, знизу є вже в Тензорга. Привіт. Як бачимо, вже є приємні позиції у Тензорга знизу. Бойка відповідає майже такою ж самою позицією. В принципі, тут один одного будуть зараз намагатись контрити. Перша технічка у нас вже в грі від Бойка. Ну, є можливість, до речі, на працівничків заїхати, трішки їх там подавити, але не став цього робити Бойка, поїхав далі, а там далі також нічим не прикритий ресурсний центр був, і, в принципі, зараз дуже легко обійшовся Тензорг. Швидко розібрався з цією технічкою, поки що контрвипадів швед не робив. Американець поки що залишається з незайманою базою. Не встигає тут зверху. Зараз Тензорг відмінити захоплення нафти. Є ще одна технічка, на цей раз вона їде знизу через центр. Але тут, як бачимо, була технічка від Тензорга, знов не пройшла. Трішки далі є ще одна спроба побудувати тунель прямо на проході. Але, скоріш за всього, не дадуть цього зробити. Там вже є технічка. Технічка від Бойка. Поки що позиційно намагаються один проти одного діяти з невеличкими атаками, невеличкими силами. Бойка не подобається, що тут є тунель від Тензорга, тому його треба
знищувати. В принципі, цим він і займається. Дуже неприємно для нього ця позиція. Ну, тут у відповідь також є така сама позиція від Бойка. Тут же Тензоргу не подобається, що неприємно так розташований американець прямо над його базою. Підриває тунель, не дає далі будувати. І, в принципі, зараз контролюють десь 50 на 50 територію один одного. Але трішки з знаком плюс, все ж таки на боці американців. У нього є зверху права непогані позиції. Тут є коробочки, їх можна позбирати і отримати ресурси. Тим більше, що це стелс-генерал. Там в нього є така функція, можна і приховати і ресурсний центр. Тут був працівничок, він це все бачив. Я думаю, Тензор буде реагувати на таку картину. Так, поїхав наверх. Відповідає, не відповідає. Поки що Бойк тут сили невеличкі, я думаю, таке не пропустить зараз швед. А ось знизу, зверху, розгортається битва за цю позицію. Дуже непогано тут зреагував на неї Тензорг, але Бойка не хоче віддавати такі, ну я б сказав, дуже дорогоцінні території. Коробки, вихід на базу опонента. Це тут дуже і дуже чудово на цих позиціях. Ну і добре. Не страшно. Сьогодні дві битви будуть. Треба було робити одну спільну, а не дві різних. То таке. Так, ну що ж, є в центрі випад від Тензора, також підрив зараз нафти відбувається, ну непоганий. Ну тут не доб'ють два підривника, одну нафтову вежу, треба було третього, але третього немає. Технічка збирає лише 5 підривників, тому тут треба ще добивати. Привіт, хлопчики та дівчатка, хто тільки що до нас долучився, а в нас на ефірі першим матч Тензор Бойка. Це у нас запис. Ну, з реплеїв. Трансляція. І ну, битва тут, до речі, може бути знов дуже жорсткою за цю позицію. Ну, як бачимо, там вже Бойка будує свій ресурсний центр. Треба Тензору зараз більш важкі танки, і він це робить. Відразу ж туди, на той фланг. Дуже сильно зараз відволікається. Буде Бойка відповідати. Відповідає Бойка, але там сили дуже нерівнозначні. Там і Джарменкел, і два рокетбаги. Ось трішки більшою групою вже обороняється Бойка, але сильно то і вдало, я б так сказав. Зараз ці позиції втрачені зверху. І відразу ж Тензор відправляє туди свого працівничка і буде закривати цю проблему. Гра була декілька днів тому, результат я спеціально не спойлерив, будемо зараз з вами дивитись. Я цю гру сам не бачив. І це, в принципі, перший раз з вами зараз дивлюсь. Так, ну що ж, тут підрив, але ну, підрив такий, трішечки тупорилий. Відразу ж 5 підривників на одну нафту, там, в принципі, 3 вистачає. Але зараз Бойка, в принципі, задачу мінімум свою виконав. Одну нафту він підірвав, але зараз, мені здається, Тензор дуже добре розійшовся. Якось в нього база навіть більш впевнена, мені здається, виглядає. Хоча Бойка також не виглядає прям дуже-дуже слабким. Тут, в принципі, десь 50-50 ситуація зараз на карті, але за рахунок важких танків, скорпіонів, хоча там є вже бойові автобуси і рокетбаги, в принципі, ситуація скорпіонів не така може бути чудовою, але все ж таки відсутність скорпіонів у стелс-генерала це також неприємно, але вона нівелюється з появою колапсу. Це битва за центр, тут трішки за річку перейшов Тензорг, і зараз це не подобається Бойка.
І він хоче звідти вигнати, в принципі, свого опонента, але просто так Тензор не дається. Зараз дуже великі сили їдуть туди, і, скоріш за всього, це схоже на контрвипад з центру. Причому він буде атакувати не основну базу американця, а буде атакувати додаткову. То, в принципі, вона не така велика, її пробити можна. Чи є сили зараз у Бойка тут все захистити? Ось у чому питання. Є також перші рокетбаги вже і у Тензора, але ж їх дуже і дуже мало. У Бойки їх більше, і вони вже з апгрейдом. Тензор тут дуже багато танків скорпіонів наробив. Рокетбаги намагаються їх всі розконтрити. Дуже далекобійно так б'ють, багато ракет випускають. І як бачимо, в принципі, потрішечку прогризається тут швед, але проблеми, в принципі, це для нього також можуть бути, тому що група все менше і менше стає. Потрішечку Бойка відбувається, але пропустивши так вглиб своєї території, можна сказати. Ну тут, ох, який тут підрив повстанцями. Непоганий. Але рокетбаги досі є в грі. Дуже багато ракетників залишилось, але там далі йде тунель. Є там German Kell в цій групі. Підстрілює по одному юніту, але в нього є кулдаун на це. Він прям часто це робити не може. Один квад лише там відстрелив тих, але і в нього є функція, зате може замінувати нафту, і він це робить. Що ж, закінчилась на цьому атака Тензора. Да, заїхав він дуже глибоко. Вдалося йому там зачепитись лише German Kell'ом. Його зараз просвітили і будуть знищувати. Але він тут свою роль виконав. Замінував і нафту, і, в принципі, нафтопереробний завод. І не буде давати змогу зараз Бойка отримувати бонус саме з цієї будівлі. Вона дає непогані скидки на техніку. Ну і юніти в цілому. Ну що ж, спроба номер 2 від Тензора прорвати оборону. Дуже багато працівників побігло. Вони з апгрейдом на підриви вже. Вони можуть діяти як підривники. Ну, Бойка все одно хоче тут знищити позиції, які в центрі тут займає Тензор. Тензор, в принципі, не хоче їх віддавати. І зараз з новою силою зустрічаються один з одним, але тут танки Скорпіони, вони вже не такі ефективні. Проти рокетбаги могли б бути на початку гри. Ну і Бойка без особливих там проблем зараз відбивається. Два працівнички тут стоять, просто чекають. Ну що ж, ситуація на карті як була 50 на 50, так вона, в принципі, мінус і залишилась. Тому бійка продовжується. Поки немає чіткого фаворита за цією грою. Зараз атакує Бойка, його черга. Декілька хвилин тому назад ви бачили, як атакує швед. Тепер атакує американець. І Тензор поки що не відповідає. Хоча в нього є зараз варіанти заїхати в флангу. Тому що група тут розтягнута. І в флангу буду працювати катлаунчером. Непогано поки що. 2 рокетбаги знищено. Є ще один скатлаунчер. Це не такий ефективний. Так, а це б'є просто куди попало. І туди, куди взагалі треба. То треба виводити з цих тунелів. Ну так. Виводить. І влучно. Один рокетбаги забрав плюс German Kell.
тут даремно він лупить по площі. Там загрози для нього немає. Скоріше за всього, така установка йому. Тензорога. Навіть він свій ж тунель зараз вибиває, не даючи йому змогу відбудуватись. Ну, загла це взагалі такі протистояння. Постійно виходять десь на півгодинки, вже 15 хвилин йде ця битва. Я думаю, вона ще затягнеться десь хвилин на 15. Тому що зараз вторинна економіка з Катшторму вже є. Карта дуже велика, в принципі, є де глашникам жити. Коробок на карті дуже і дуже багато, вторинна економіка також з обох боків є. Вона їм дасть змогу пережити в той момент, коли закінчаться ресурси. Уже є і 5-й ранг. Бойка, як бачимо, кидає токсинову бомбу. Ну, і тут є можливість зараз ще й приховані атаки використовувати. Ну, зараз грають на рівних, якщо чесно. Бойка не сильно відрізняється за грою від свого опонента. Якось чи Тензор дуже сильно грає, а можливо і Бойка. Настільки здав, що впав до рівня Шведа. Хоча я б не сказав, що Швед такий також слабенький, але від Бойка очікують більшого, якщо чесно. Не кожен день трапляється можливість стати володарем чемпіонату світу, там, переможцем особливо. І зараз намагається Тензор атакувати, але втрачає дуже чудові скатлаунчери через неправильне використання. Десь тут Джармен Кел бігає. Дуже затяжна гра виходить у нас. Поки що Бойка не використовував свою приховану атаку. Зараз, скоріш за всього, і у Шведа також з'явиться такі підвищення. Та рангом Бойко опереджає трішечки. Ну, це показник того, що все ж таки Бойка набив більше юнітів, ніж його супротивник. Там все ж таки була велика атака від Тензорга танками Скорпіонами, яку Бойка відбив. Скоріше за всього, саме там дуже багато досвіду і отримав. Не знаю, де глядачі. Ну, 5-й ранг вже з'являється. Полетіла з Катшторм. А куди цікаво? Тут, скоріш за всього, на основну базу. Чи на... Да, вторинна економіка, палац. В принципі, ціль зрозуміла, якщо чесно. Ще один Скашторм запускає зараз Бойка. Теж туди, і тут же одразу ж приховану атаку. Вирішив Бойка добити ворожий палац, добиває Катшторм ворожий своїм. Ну і в принципі зараз він один на карті. Такою суперзброєю. Тут продовжується атака. До речі, невеличкими силами намагається прорватися Тензор на базу до Бойки. Ой, а тут же в центрі група трішки більше буде. І у Бойки що, немає сил чим зустрічати? Немає сил чим відповідати. Ну, скоріш за всього, дуже великі сили вклав у
пускати шторми та вторинну економіку і зараз програє за наземними силами. Я не знаю, що він буде робити. Тому що поки що Тензор дуже легко проїжджає по всі тунелі. Тунелі не вистачає. Пади дуже легко з ними розбираються. Плюс трішечки далеко працює ще скат-лаунчер. Є прихована атака, якою буде зараз прикриватись Тензор, але ні, нормально прикривається так. Вона працює, вона ефективна. Зараз скат-лаунчери здалеку допомагають квадам. Це добре. Виводить свої рокетбаги Бойка, але їх там недостатньо. Вони самотужки не можуть нічого зробити. Ой. Щоб хоча б по своїм не почав бити Тензор. Ой, а тут в тил заїжджає Бойка. До речі, неприємно. Дуже неприємно. Зараз треба розвертати групу з квадами, щоб відбитись від цієї контрвідповіді. Вибивають цю приховану атаку, але там квади вже дуже далеко проїхались. По тилам працює Бойка своїм бойовим автобусом. Частина квадів відволікається на цей бойовий автобус. Хоча він його і втрачає, але він свою, думаю, роботу виконав. Сили ворожі він відволікає. Але далі є прямий коридор на базу до Бойки. Там взагалі ні тунелів, нічого немає. Поїхали знов квади, тепер вже з скорпіонами, щоб легше було будівлі вибивати. У Бойки є там невеличка група, можливо, дасться відбитись нею. Не знаю. Десь 50 на 50 зараз карту займають. Ну, я думаю, 1-0. Немає сил у Бойки, чим це все відбивати, а групи стають все більше і більше. Там реально сил не вистачає зараз відповідати. І Бойка, скоріш за всього, першу гру віддає. На мій погляд. То там просто, ну, якщо зараз ця група буде атакувати, то одна поїде наліво, інша поїде направо, і там далі все. Так, токсинова бомба, можливо, це зараз врятує Бойку від Тензора, але, як бачимо, є куди маневрувати і поїхали далі. Купа юнітів, але вони прям затиснуті між тунелем, кінгерами та скатштормом. Плюс ще не досить дали розташування, але один скатшторм вони все ж таки встигають вибити. Тут є прихована атака. Це питання часу, тут немає куди атакувати, але є ще одна група, тут вже не такі масивні групи у Тензорга, але сили в нього є. Скатшторм Бойки готовий. І відправляє він його куди? Це знов на основну базу, це, скоріш за всього, по нафті. А, ні, він по вторинній економіці. Ну, теж непогана ціль. Я думав, по нафтовим вежам буде бити. Ні, нафтові вежі він поки що не чіпає. Що робити цією групою, невідомо. Є тут рокетбаги, але зараз прям постійно його атакує швед, не даючи йому змоги просто так віддихатись. Дуже важко це все йде. І знов туди, в слабке місце, в прямісіньке серце Бойки, ну, бази Бойки, атакує зараз Тензор, і це, можливо, остання гра. Останні хвилини. До протистояння, ну, тут важкувато відбувається для Бойки, цей шведський гравець. Неприємний. Ну, група у Тензора також лягає. Але
територія, яку займає Бойка, все менше і менше. Я не знаю. Так, він може так довго, звісно ж, відбиватись, але це все одно буде важко для нього. Зараз вже зверху поїхала група, знов з скат-лаунчерами. Тут є де пробиватись. Скоріш за всього, знов будуть зараз підтягувати, мені здається, увагу. А основні сили десь в іншому місці будуть атакувати. Полетіли тут скат-лаунчери, але група наземна була розбита. Ще одна прихована атака. Атака куди? Ага, це щоб прикрити скат-лаунчери. О, майже встиг. 2 скат-лаунчери втрачені. Ще один залишився. В цій групі. Так, ну тут дуже легко. Зараз цю шалений натовп вибили. Без особливих проблем. Продовжується атака, тут вже реально не відчувається сильного спротиву. Бойка намагається якось це все заглушити, якось отримати секунди там для відпочинку якогось, але йому цього відпочинку швед не дає. Він просто вперед, вперед, вперед. Так, не може зупинити його зараз Бойка, хоча дуже сильно намагається. Тут вже сил не вистачає, вторинної економіки не так вже і багато залишається у Бойка. Там ще одна-дві таких атаки і буде важко щось зробити. Побігли тут вже працівники займати територію. Лише один бойовий автобус. Так, Бойка відповідає однією тією самою групою по всій карті. Зараз, якщо розтягне його оборону Тензорг, то в принципі для нього ця гра буде остаточно закінчена. Тому що група для оборони у Бойки лише одна, і вона знаходиться в тунелі, і він одночасно в різних місцях нею бути не може. Я думаю, Тензорг, то треба йому спробувати в 2-3 місцях атакувати одночасно, щоб було легше. Так, ну тут Бойка теж ще має що сказати, в нього є стелс, який він приховує свої групи з юнітами. Тут можна зараз неприємно отримати скат-лаунчером. Бум. І не туди. Не попав. Цікаво, знаєте що не використовує зараз свої підвищення. Тензорг, в нього ж є повстанці, вони підриваються. Полетіло. Оце знов по базі. Вторинну економіку, як ми бачили, намагається вибивати. На цей раз все ж таки по нафті. Ну, в принципі, нафта на 28-й хвилині досі жива. Це прям диво. Найпершими вибивають нафту, щоб не давати економіку своїм опонентам. Ну і відразу ж прихована атака. І під неї таксобомба. Ну це щоб підловити ворожі юніти. Але трішки невдало. Не туди скинув зараз Бойка, і юніти, в принципі, нормально так. На свій тунель повернулись. Є скат-шторм у Тензорга. Ну, в нього вони були раніше, але йому їх повибивали. Так, ну тут майже добудований. Тут один хлопець в повному оточенні. Так. Це сабот... Не доїхав. Вже 2 скат-шторми у Тензорга. Ну зараз база дуже маленька у Бойка, якщо чесно. Це все
можна просвітити 2-3 радарами. І полетіло тепер перше за цю гру від Тензорга, і чи витримає це все Бойка? Ну, я думаю, навряд чи. Прилітає йому по військовим заводам, щоб не було в нього ідеї відповідати технікою. Ой, поїхали! Поїхали демобайки. Поїхали демобайки. Рокетбаги будуть зупиняти чи ні? Воу! І тунель постраждав, і рокетбаги постраждали. Нормально. Нормально так прилетіло. Ой. А тут багато скатлаунчерів, просто так не пролізеш тут. Повільні квади не можуть цього зробити. 2 рокетбаги залишилось. Це що, у цій групі? Але нема натовпу. Зор зараз атакувати. До речі, там апгрейд на калаші вже є. Ні, не було таких шуток, жартів. І перший бал отримає зараз шведський гравець. Бойка не витягнув свою першу гру в цьому протистоянні. І тепер треба йому буде відіграватись. Відіграватись, я думаю, він зможе на підривного гола генерала, граючи тепер на правій частині карти знизу під жовтим кольором. А Тензор зверху за стелса. Тільки жорстко. Ну і як бачите, Тензор теж не такий слабкий. Нормально так зараз надавав Бойка. Гра буде до 6 перемог. Рано чи пізно вона закінчиться. Поки що Бойка треба підігравати 1 бал. І я думаю, йому навіть треба вперед виходити, щоб його не здоганяли, а не він когось там доганяв. Емо сильніший генерал? Ну да, на початку особливо, але це ж треба зараз потенціал підривного генерала. Карта велика. Працівниками бігати, щоб десь збудувати тунель дуже довго, але карта дає можливість десь на сліпих зонах добудувати непогані такі позиції. Є така можливість. Поїхала перша технічка від Бойка. Вона не пуста, не порожня. А там же є тунель у Тензорга, який побачить її. Але він туди не їде. Він їде трішечки лівіше. На самісінький фланг. Є можливість навіть по працівникам зараз побігати, покататись. Але туди не поїхав. Ой, по військовому заводу зараз. І тепер можна і по працівникам. Нормально. Нормально так заїхав. Мінус військовий завод. Іншого немає. Зараз Тензоргу треба буде прям терміново його відбудовувати. Зверху Бойка територію не віддав біля своєї нафти. Знизу, в принципі, тут ситуація така сама, як і в минулій грі на початку. Тензор поки що не відповідає. Ні підривами, ні атаками. Ще партія технічок поїхала на базу до Шведа. Так. Не дали будувати тунель. І висаджують працівничка. Зараз буде забирати собі територію. До речі, тут коробки є, непогана територія така. І знов через лівий фланг атакує Бойка, є слабке місце, у Тензорга не закрите нічим. І це фейкові військові заводи. Ой, Бойка тут непогано такий тунель тут будує. Тут же прохідний двір розпочинається на базі у Шведа. Знов підривають йому військовий завод. Ай-яй-яй-яй.
Ще й працівників зараз втрачає. Енель тут встигне добудувати чи не встигає? Встигає чи не встигає? Ось що. Питання. Встигає. Не зупиняє його, і це, можливо, зараз проблема для нього буде. Відразу ж звідти квад і ще додаткові ракетники, плюс працівничок закріплюється на території. На ворожій і... Чи зможе зараз швед відбитись? Оце запитання. Можливо, 1-1. Дуже стрімка атака зараз вийшла від американця, що швед зараз дуже сильно приголомшений. Можна сказати, в нокдауні. Пропустив він дуже серйозно. І той лівий фланг, він йому зараз дуже багато неприємностей приносить. Бойка вже ще один ресурсний центр собі побудував. Ресурсів в нього просто дофіга. Ще є захоплення нафти. Так, а що? Чому стали? Ага. Саджає ракетників в технічки. Так, а куди? А куди? Чекає на допомогу тут, невідомо. Вон квади є. Квади він свої замовляє. Ой, тензор здається. Ну що ж, 1-1. 1-1, все ж таки. Бойка далеко не відпускає опонента. Так. Будемо дивитись наступну гру. Карта Tiny Tactics. Бойка розпочинає за ванільного глашника. Жовтий колір. На правій частині. І Air ВВС США, Тензорг на лівій точці. Є, я думаю, що тут, в принципі, глашник може витягувати цю гру. Чому би і ні. Це можливо. Найцікаво, як зараз буде Тензор грати. Так, 2 ресурсних центри. Є казарм. Ну, казарма, в принципі, це щоб нафту захопити, це зрозуміло. Так, військовий завод, ніякої вам авіації, будуть Хаммері. Бойка по території розбігається. Одразу ж підривник на знизу побіг. Коли в Rocky Up продовжиш грати. Коли буде настрій? Так, буду захоплювати собі нафту. Бойка. А тут є підривник, але ракетники навряд чи його зупинять. Ось технічку він зупиняє. А чому? Так. Ну, не дає захоплювати нафту зараз американцю, але трішки невдало тут. Можна було забирати цей бульдозер якимось підривом. Ну, глашник непогано так по карті розійшовся. Він всюди є. І зверху, і в центрі, і знизу. Ну, грає як глашник. Інакше глашники не грають. Що буде робити тут Тензор? Ну, хамери є в нього. Але йому треба зараз цю карту контролювати. А випади можуть бути будь-звідки. Непоганий працівничок робить забігання. Є можливість прям на фланзі бази зачепитись, а фланг не контролює зараз швед. Дякую за підтримку. Дякую за чоботи. Так, не дають тут чіплятись за територію цьому працівничку. Панель вибили.
Все ж таки Тензор контролює карту. Хоча йому це важкувато робити. Лашнику легше, він більше бачить. 200 гривень на чобіток. Дякую за 200 гривень на чобіток. Так, а тут непоганий зараз підрив нафти. Але трішки затупили. Підривники, треба через контрол його підривати. Він ще зараз запорить. І не запоров, але проблема могла бути. Є квади. Зверху камери. Камери для квадів це не загроза, якщо чесно. Більше ракетних тут навіть загроза, ніж самі квади. А ти що, чат не бачиш? Ти ж кудись пишеш? Там ж чат є в... Вебка тут не потрібна, тут максимальна кількість екрану потрібна. Бо без вебки. І чат маленький. Щоб він був, але не сильно там заважав. Коли чат великий, він заважає. Ну, непогано Тензор зараз тримається. Він не дає особливо там глашнику якось розійтись, флагом контролює свої. Знов не дає працівничку. Тепер вже знизу пробігти. І як бачимо, навіть в додатковий ресурсний центр переходить. Є бойовий чинук. Але там квади. Там квади дуже швидко його зупиняють. Ой, а ось і технічки швидесенько там крилами. Так. Що будуть підривати? Так, є стратегічний центр, який можна підірвати. Просто як на своїй базі катаються зараз технічки, підривають стратегічний центр. І що тут? Точно нікого немає. Пуста технічка. Ну, хоча б стратегічний центр забрав, це вже дуже добре. Хамери зараз не такі агресивні будуть. Ой, дуже близько хамерами під'їхав зараз Тензор. І хотів красиво зараз підірвати групу з хамерами, але не вдало. Бойко ухильнувся. А я за кого вболіваю? Я за красиву гру. В центрі тут навряд чи дадуть. Просто так збирати коробки, дуже близько хамери. Але є два тоннеля. Є на хамерах розвідка у вигляді дронів. І дуже швидко знаходять ці приховані тоннелі. Є тут German Kell. І висаджуються ракетники. Для того, щоб легше було пробиватись. Другий ранг у шведа, і, до речі, через центр можна їхати далі. Тут є гарматна платформа, але думаю, що вона не сильно там допоможе проти хамерів. Дуже легко зараз хамер з нею розібрались. І центр голий. Центр просто голий. Хамери як у себе вдома катаються. Ще один підрив буде, але на цей раз я думаю, що навряд чи. Ще й прям під бойовий чинук хамери забрав. Ну, теж непогано. Так, полетіло бомбардування. І Тензор зараз буде пробиватись далі. Ну, не знаю, чи був сюди саме бити. Можливо, сюди треба було, трішечки далі треба було. Можливо, в нього він не побачив, куди саме треба відправити. Ну, зверху повністю контролює територію. До речі, є можливість зараз атакувати зверху. Тут не сильно там база захищена. Де в центрі вже теж дирявий захист. Знизу плюс-мінус там нормально. Але думаю, що це теж ненадовго. Так, хоче зачистити знизу. Відправляється туди спектр ганшип. Через центр вирішив просто ракетниками йти, а там
Гарменкел розбирається. Так, ну дуже багато хамерів зараз знизу. Там намагається зараз Бойка тримати удар, але щось у нього знову не дуже виходить. Так, підвищеннями. Можливо, треба було вдарити. В моменті атаки. Бартон тут. До речі, тут немає куди зайти. Можливо, тут пробігти. Та навряд чи. Навряд чи. Аж 3 бойових чинука полетіло. Ой, один щось там затупив. Трішки ззаду. І... Вад виїжджає, але не може зараз нічого зробити. Камери тут з землі атакують. Повітря контролюється чинуками бойовими. І зараз знизу теж все зачищається. Не може нічого протидіяти йому. Бойка. Ну, квади тут стоять, просто збивають один бойовий чинук, відводить їх. Зараз Тензорг і їде далі. Можна забирати нафту. Він вирішує її захопити краще, ніж просто її знищити. Вирішує Бойка, що треба йти в контрвідповідь. А що робити з флангом будеш, невідомо. Не подумав зараз Бойка. Він вирішив позбивати чинуки, які там в центрі. Там хамерів вже дуже і дуже багато. Реально багато. Ну, Бартон тут бігає просто. Притул розстріляє. Ворожі рокетбаги. І бойові чинуки, але занадто далеко вони заїхали, але вибивають. Вибивають дуже і дуже багато зараз ворожих рокетбагів. Бойовий чинук є. Чому їх так постійно садить Тензорг? Я не розумію. Що в цьому є таке? Можливо, він ремонтується, як і хамери. Медички. Ні? Може таке бути? Не може. Можливо, я щось не знаю. Тут битва йде. Тут спектр ганчів по вторинній економіці працює. Ну, багато втрачає зараз Тензор своїх хамерів. Але там... В принципі, не так і багато там резервів в нього є. Так, бойовий чинук тут обережно треба використовувати і залітає він. Не боїться квадів. Ой. Як він зараз непогано по тилам Бойки працює. Ну і в принципі, я думаю, що це 2-1. Ну, Бойка щось дуже важко виглядає. Якось Тензорг прям пресингує його і дуже вдало. Тут просто, я не знаю, що зараз повинно трапити, щоб Бойка перевернув гру. Ну, 5-й ранг в нього ще може змінити хід подій. Якась дуже шалена прихована атака. Тут є куди атакувати. Тому що зараз у Тензорга вся увага виключно в атаці. Він навіть про оборону і не думає. Бойові чинуки літають над полем битви, але вперед їх поки що не відправляє. Ну, хамерів багато, вони всі з ракетниками. Дуже і дуже важко тут зупиняти квадами таку кількість хамерів. Реально важко. Рокетбаги мало у Бойки. Він вже намагається маневрувати з різних тунелів. Я думаю, поки що йому це вдається. Але я думаю, що це може навіть і ненадовго буде. Та казарма заважає Тензоргу, вирішив її вибити. Вона
не стояло на шляху. І летить зараз термобар. І все. Бойка на цьому закінчився. Ну, 2-1 зараз швед знов іде вперед на 1 бал. Непогано він розпочинає. Вимушений Бойка постійно його наздоганяти. Реверсна гра зараз. Гравці змінюються місцями, змінюються генералами, і Бойка тепер грає зліва на ваших екранах на авіаційного США генерала. А проти нього Тензорг грає за ванільного глашника. Для Бойки дуже важко грати з Тензоргом, щоб хоча б не відлетів від нього. Для нього це проблема. Цікаво. Ну, в схожому стилі розпочинає Бойка. Також гармата на знизу. Скоріше за всього, зараз підрив піде від Тензорга. Туди, по нафті. А можливо буде зараз і бульдозери шукати. Так. Якийсь дроб від Бойки полетів. Технічку головне зараз не пропустити. Народ. Так, є квад. Не встигає квадом збити. Там хаммер. Так, зупинили технічку. Без особливих проблем. Хаммер просто катається зараз в тилу шведа. Лише 2 працівники постраждали. Не критично. І затиснули цей хаммер. Дуже легко з ним впорались. Ну і повертаються на місце працівнички. Ну, треба тут замовити пару штук. Так. Робить забігання. Цікаво, чи буде вдало воно, чи ні. Авто вже захоплено. Бойка. Ну, зверху тут живе собі глашник, поки що ніхто йому там не заважає цього робити. Поїхав на фланги Бойка, подивився, що там квад. Знайшов його. А цього працівничка поки що ніхто не знає. Ну, чи буде він задіяний, поки що невідомо. Квадами ловити хамери таке собі. Не сильно то воно і успішно буде. Треба вже в палац переходити. Хоча можна і технічками ще обійтись, немає поки що стратегічного центру у Бойка. Технічок побільше. Хоча тут пади тут також потрібні, але це більше захищатись від дропів та бойових чинуків. Тому що там авіації немає. І працівничок досі стоїть. Поки що ніяк не задіяний. Ну і це таке. Дуже повільна боротьба. Зверху. Ой-ой-ой-ой, що робить Бойка? Тут же міни. Тут міни, і він не знає про них. Ну, для нього це, можливо, нова карта. Можливо, цю карту обирав саме Тензор, тому для нього ця карта невідома. Саме тому і на міни потрапляє.
І відбувається зверху Тензорг. Ось вам і стратег центр. Але тут квади просто під'їхали і зараз вимикають видобуток з одного ресурсного центру. Цей працівничок міг би бути зараз козирем цієї гри для шведа, але він поки що його аж ніяк не задіє. Ну ніяк, взагалі. Тому навіть не цікаво нам туди дивитись, можливо, навіть забув про нього. Ну, поки тут бойка б'ється за верх, в принципі, працівнички збирають коробки нормально там. Ой, яка атака зараз знизу буде. Буде загрозливо для бази американського гравця. Складів дуже-дуже багато. Треба зупинятись, вибити цю платформу. Ще із картинки працюють по квадам. Нафту, я думаю, хоча б одну він знищить. І пролітає бомбардування. Ну, майже всю групу квадів зараз втрачає швед. Ну, зрозуміло, але там все одно міни. Знав би, що там міни, він би їх там, я думаю, сконтролював би, куди їм їхати. Скоріше за всього, що так як гравець, він на цій карті мало грав. Я її раніше теж не бачив, якщо чесно. Коли грають на одній тій самій карті, знають про це. Так, раптори вже в грі з'являються. Перша авіація. У минулій грі із авіації були задіяні бойові чинуки, тут задіюють саме бойові, саме раптори. Ну, з появою авіації та стратегічного центру, як на мій погляд, трішки легше стало. Так, а що це таке? Прикол якийсь від Тензорга зараз. Приїхав один байкер. Почав бити по бульдозера. Коли це зробити дуже-дуже важко. Ну що ж, картина гри трішки міняється, тепер вже в бік американця. Потрішечку вирівнює він ситуацію. Якось він трішки розгублено спочатку матчу виглядав, тепер, в принципі, зібрався з думками і вже легше. Блін, цей працівничок досі тут стоїть. Ну яка б шикарна атака була б з панелю, якщо б він зараз задіяв його. Просто авіація нищить все, що бачить перед собою. Камери невідомо чим зупиняти. Якщо використовуєш рокетбаги, то проти них відразу ж працює авіація. Неприємна штука. О, нарешті він розпочав будувати тут. Знайшов місце. І пішла. Зараз буде агресивна атака від Тензорга, яку бойка 100% не очікує. Так. Давай, де? Більше юнітів, мені здається, треба, але тут бойка атакує, занадто багато не можна там використовувати. І... ну, ресурсів там, знаєте, небагато у бойки, якщо так подивитись. Вторинної економіки немає. А коробочки закінчились тут. І тут теж закінчуються. Є ще зараз всі шанси у Тензорга ще й вперед вийти. Атака в нього непогано виходить, якщо чесно. Треба її продовжувати. Ще більше сили туди вперед кидати. Але побоюється, напевно. Мені здається, що тут камери дотиснуть його, якщо він оголить свою базу, і тому там тримає на своїй території.
Ой, як зараз класно влучає. А10 по цим квадам. Ну, треба продовжувати. Треба продовжувати цю атаку. Сил треба туди більше ще. Треба ще більше сил. Ну, є тунель новий. Ще ближче до бази. А там хамери є. Повертаються вже. Ой. Ой. Прилітає бомбардування і ця атака просто закінчується. Ця атака просто закінчується і ще й... Ну, треба було більше. З самого початку треба було більше. Але тут через центр вже намагається лізти Тензорг. І знов картина гри міняється. Картина гри міняється. Тензорга 3-й ранг. Можливо, навіть дочекаємось, коли 5-й буде. Ох, він собі бульдозер вкрав. Є електростанція. Але ненадовго її вистачило. Але тут є командний центр. Тому, в принципі, нормально. Ще й не дає добувати ресурси. Quake тут і так проблеми з економікою, немає вторинної. Основні коробки він вже вигріб. Трішки тут залишається ще на цьому другому $3000. В нього є ще 4. Ну це 7000, це не так вже і багато. Полетіли підвищення. Головне зараз з цих хамерів підбитися грамотно. Підвищення такі серйозні. Прилітають, а куди це взагалі в нікуди. Ну ніколи не бачив, щоб особливо там якось гальмували когось тими листівками. Таке собі. Підвищення, якщо чесно. Так, бойові чинники тут готує. Бойка. На останні копійки, як сказав. Ой, там себе заганяє. Там себе заганяє бойка між квадами та рокетбагі зараз. Заїхав. Квади знищив, але декілька хамерів на подступі там втратив. Угу. Бойка перейшов знизу там добити коробки. Ну в центрі ще є коробки. В принципі, на карті ресурси ще є. Треба ще просто грамотно їх якось витягнути. В центрі не дають зробити цього квади. Бувають чинуки. Вони дуже-дуже красиво падають. Група тут дуже велика зверху, якщо чесно. Там плюс ще є бойові чинуки. Так, квади, по чинукам треба працювати. Ух, які тут втрати зараз у шведа. Дуже серйозні. Ага. Падає все ж таки цей бойовий чинук. Але скільки ж він тут зараз неприємностей зробив? Прям дуже і дуже багато. Продовжує свою атаку бойка, вже група не така масивна. Камерами. Вже важче. Так, ну встиг тут зайняти цю хатиночку. Кармен Келла втрачає. Цей будиночок використали наповну. Один хаммер лише залишається від цієї групи. Група була дуже і дуже великою. Пролітає, тут закривається тунель. І полетів спектр ганшип. По чорному ринку. Ну, чорних ринків небагато зараз у шведа. Ну, в нього теж не все добре з економікою. Якщо так подивитись. Нову електростанцію собі відбудував. Так, а це куди? Це просто тупо в нікуди використано. Підвищення, хотів там когось піймати, але нічого не вдалося. Спроба була поганою.
Ну, прибіг сюди працівничок, ну це тупо розвідка. Але я думаю, він вже побачив, коли останні коробки тут позбирали чунуки. Тут також є коробки, їх також можна збирати. Ну, зараз в основному за ресурсні точки від Кійка. Ще одна електростанція. Вкотре її вибивають. Але глашник, в принципі, себе нормально відчуває. Під електрикою. Заряджений на перемогу. Чи буде вона, поки що невідомо, поки що. Бойка теж не хоче просто так віддавати бали. Падами лише грає, це погано для Тензора, якщо чесно. Ну, важко зупиняти таку велику кількість хамерів. І четвертий ранг лише зараз є. Треба дочекатись до 5-го. Вон там вже буде полегше, я думаю. Дуже близько Бойка зараз підвіз свої хамери. Втрати дуже великі серед хамерів, але серед квадів ще більше. Ну все, тут коробки залишаються лише в центрі. Зверху також є коробочки, але там вже їх не так і багато. Чунукам треба зробити по 5 разів туди-сюди, і в принципі вони їх позбирають. Є тут один Джарменкел, але його одного там не вистачає. Плюс ще й в повітрі є бойовий чинук. Ну, зараз глашник вже просідає. Він по рангу не так добре йде. Він по підвищенням зараз нічого не може вдіяти. Ну і у американця є плюс ще й технології. Бойові чинуки, власника такого не буде. Ну, в нього є американські, в принципі, технології, але це треба ще й мати економічний ресурс, щоб грати двома арміями. Такого варіанту немає зараз Тензора. Йому б ресурсів вистачило за гла грати. І він навіть про це і не думає. Тому що з ресурсами повна біда. Ще й Бойка не дає грати з чорними ринками. Одразу ж їх знищують, тільки побачить. Ну, це знов підвищення. Це раз може бути дуже сильно боляче. Є 2 військових заводи. Скоріше за всього, зараз їх буде і вимикати. Так. Мінус 2 військових заводи. Ну, вони поруч стояли. Тут прям вони напрошувались туди вдарити. І поки не відбудує новий хоча б один військовий завод, це останні юніти у шведа. А ресурсів немає. Ресурсів немає відбудувати новий. Ну, це 2-2. Це 2-2. Швед якби не намагався, не старався, але він не зміг зараз робити перевагу над своїм опонентом. Окей. Бойка зрівнює свої шанси. Наступна карта Blue Hole. Бойка розпочинає за американця знизу. Ну, поки що китайців не було. Так, глашник у нас Тензор. Ну теж Ваніла Гала проти Ваніла США. Як на мій погляд, розпочинають дуже дефолтно для цієї карти. Дві казарми зараз по всім напрямкам. Тут нафти дуже багато на цій карті. Така ж сама ситуація у американця, але він зараз буде дропати. І дроп може бути вдалим.
Один ресурсник прикритий підривником, а інша територія не прикрита. Роздавили тут цього працівничка і відразу ж в чинук назад. Ну тут також є можливість зараз роздавити, але там вже є підривник. Ой! Зараз підривник не був невдалий. Через контрол його підірвав Тензор. І треба рятувати свій бульдозер. На цей раз підрив був кращим. Ну, трішечки пригальмував розвиток свого супротивника. Зараз американець Флет. Трішечки втратив темп. Але думаю, що ненадовго. Нафту він вже собі захоплює. І не тільки свою, я так розумію, буду захоплювати. Так, ця технічка тут не вдала. Хотів проїхати, не дали. Що зробити? Ну, я думаю, зараз кожен захопить свою нафту. Хто потребує ця карта. Да. Повертається штук назад на базу. Будує другий військовий завод Бойка. Ну, зараз буде дуже шалений групи з хамерами. Думаю, що така кількість нафти не залишиться не використано, я так думаю. Ну, якщо подивитись по карті, реально кожен з гравців забрав свою нафту, ну, окрім оцієї. Тензор до неї не добіг. Лише зараз біжить туди. Повстанець, він трішки буде швидший, ніж рейнджер у Бойка. Хамери тут же в грі. Але поки що їх 3. Не сильно багато. Стратегічний центр буде. Поки що немає, є другий ресурсний. Ну, там, до речі, ресурсних аж 3. О, Тензорга, тому, в принципі, він нормально теж йде по грі. Так, ну треба ж з цієї вежі. Камери в центрі. Атакують непогано. Тут немає навіть тунелів. На центрі лише один і той такий. Чисто там всередині десь. І Бойка зараз має всі шанси вибити ворожий військовий завод. Тому що тільки один хамер з ракетниками, а інші. Ну, ремонтуються, значить вони теж з ракетниками, але щось ракетники там затопили. Ні. Таксотрактор тут як. Доїхав далеко. Тензорг намагається зараз рятувати і другий військовий завод, поки що вдається. Камери підігнати, один навіть вибив, другий вибив. Ну, нормально, поки що йде. Так. Повстанці на мотоциклах. Ще один хаммер знищено. Ну, затягнув Бойка, треба було раніше поїжджати з-під удару. Він не поїхав. І зараз втрачає свою групу. Група була доволі таки нормальною. Навіть показав Тензоргу, де ще є ресурси, і Тензорг відразу ж туди побіг. Коробки буде збирати. Так, ну щось тут невдало. Тут якось діє Тензор, тепер він вже втрачає. Нафту так і не захопив. Хоча міг би. Тензор зараз фланг захопив собі. І знаєте, вони дають теж непогану таку перевагу.
Треба зараз Бойка якось заїхати туди. І він намагається це зробити, ну хоча б щось собі вигризти. Не треба віддавати таку велику кількість ресурсів і території, особливо алголашникам. І ось вона, ця перевага. Зараз хамери є, Бойка поки що встигає туди зустрічати, але можливо це буде дзвоником для нього. Втрачає всі хамери, і зараз буде втрачати і він свій військовий завод. Чинники йому позбивали. Військовий завод все. Тут Бойка все ж таки зламав цю оборону, але дуже довго він з нею провозився. Трішки щось брав секунду на помислити, подумати. І зараз пропускає атаку. Тут квади будуть тримати оборону довго. Чи ні? Хаммери втрачає. В цій боротьбі Хаммери втрачено і не один. Тому я думаю, що ця атака була дуже продуктивною. Тут ще одна така сама, але тепер більше рокетбаги. Рокетбаги повинні тут далеко розстрілювати. Бойка намагається також перейти в контрвідповідь. На правому фланзі особливої оборони немає. Можна заїхати під нафту, а там, в принципі, зверху ще й бункери позаймати. Хоча ні, не поїхав. Я думаю, туди б заїхав і тримав би оборону, дуже багато сил би Тензор. Зараз втратив би на обороні, на спробі вибити звідти Бойка. Натомість зараз Бойка витрачає свої хамери на... Ну, тут, в принципі, він вже відступає. Ну, хоча б собі забрав правий фланг. Нормально контролює. У Лашника теж багато ресурсів, якщо чесно. Ой. Що тут таке сидить? Ось там схоже на снайперів. Вже є у Бойка. А де вони там є? Я щось так і не зрозумів. Десь там. Десь там сидять. Через центр намагається зараз швед проїхати, а там вже є томагавки. Мало ми артилерії бачили в цьому турнірі, особливо американської. І, напевно, один з перших, хто використовує її на повну зараз Бойка. Затримує Тензорга, не дає йому просто так проїхати. Він так хотів, так мало отримав. Ну да, томагавки ж вони теж Search and Destroy, на них теж розраховуються. Тому вони так нормально луплять через напівкарти. Але їх дуже рідко використовують, хоча я думаю, що це треба частіше робити. Ну, правий фланг тепер знов втрачає Бойка, але Бойка непогано тут може на центрі атакувати. А де? Де оборона Тензорга? Немає. Доводиться з правого флангу переводити свою групу на центр, щоб відбитись від цієї атаки. Ну, до речі, непогано поки що виходить. Він атакує прямісінько у фланг.
Ну і Бойка тепер повертається назад. То тут такі гойдалки в грі. І як бачимо, тепер знов господарем правого флангу є Глашник. І, до речі, знов ситуація неприємна для Бойка. Йому знов... В нього знов Глашник на флангах, в принципі. З усіх боків, куди не подивишся. Він так хоча б правий фланг контролював. Там міг бути спокійним. Ой, а тут зараз як теж неприємно може бути. Поки Бойка намагається штурмом брати цей півострів, йому в тил можуть заїхати рокетбаги. Але там він дуже акуратно грає, тому що в тих будиночках сидять ракетники. Ну, там багато снайперів. Звуки пострілів такі прям. Дуже впевнені. Ой. Через центр зараз намагається Тензорг. Ой-ой-ой, як розтягнулася його група. Дуже і дуже неприємно. І це листівки, ну, теж скинуті, але не сильно там вони якось гальмують. В принципі, Тензор сам би там зупинився десь. Ще й прихована атака. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, яка зараз токсинова бомба скинута. І щось мені здається, що після таких маневрів Тензорг буде зараз мати 3 бали. Яка тут була група з хамерами? Ну це просто якось так провтикав там. Ой, а тут тепер у відповідь на тобі. Оу. Ох, як вони тут прям битву влаштували, ніхіра собі. Прям підвищення, і всі влучно. Ох. Ну, намагається дотиснути, видно, прям хоче дотиснути раненого Бойку, в якого сил не так вже і багато. Нафти там в нього майже і немає. 2 є нафтові вежі, 3 і все. Там більше нема. Ну тут хамери вже прям базу свою охороняють. Тут прям ледь жива прихована атака. Можливо, треба було працівничка туди посадити, щоб він її хоч відремонтував. Хоча тут вже є можливість навіть ще більш агресивні тунелі. Прям перед самісіньким носом у Бойка відбудувати. Ну, я думаю, це 3-2. Я думаю, це 3-2. Тут же база заблокована, військовий завод. Один заблоковано, другий заблоковано, ну ще один є. Ні, все ж таки Бойка, здається, не витягує він цю гру. І зараз швед знов вкотре виходить вперед. Ну, Бойка майже всі матчі просто намагається наздогнати, в нього виходить це, але кожним разом Тензор це ближче і ближче. До 6 перемог, ніж Бойка. Бойка все одно його наздоганяє. Красива битва, якщо чесно. Ну і тепер реверс награв нас. Бойка тепер за ванільного Глашника, а американцем буде грати Тензор. Ну, Бойка вміє красиво підривати. Я думаю, зараз він нам буде демонструвати це. Карта велика, ресурсів багато. Чому би і ні. Можна зробити на це ставку. Ну, я хочу підриви. Ну, хочу. Поки що не бачу в цьому турнірі прям такі шалені, красиві підриви. Бойка це вміє робити. Хай не прибідняється. Він на цих підривах ПС-ку до року забрав. Я впевнений. Що хоча б в одній грі, але він розпочне прям бомбити свого опонента.
2 казарми і військовий завод. Ну, 2 казарми це... В одній вивчається захоплення, а в іншій замовляються рейнджер. Тут така сама картина. Тут ці хлопці тут ненадовго засіли. Просто вирішили авто вибити. Так, а це не підрив. Це не підрив. Це просто по бульдозеру. Так, а де є ще бульдозери? Ось він. Бульдозер, ну тут його бачить Бойка. Ну, скоріш за всього. Техніка. Технічка не порожня, там хтось є в ній. Можна забирати ще один. Можна забирати ще один бульдозер. В принципі, без питань. Я думаю, це буде зараз намагатись робити Бойка. Як? Звук трішки з запізненням працював. Там рейнджер з флешками. Флешки вивчив Тензор. І поїхали технічки саме туди, на правий фланг. Я думаю, буду зараз шукати можливості забрати. Ой, хотів підривати ці 2 хамери, але не вдало. Не вдало. Бульдозер тут на тоненькому, якщо чесно. Тут тунель дуже поруч з ним. Можна об'їхати, знищити його. Дуже обережно зараз треба Тензоргу грати. Це дуже небезпечно зараз для нього. Ну, 1000 ця нафта дала. І ця дала. Поїхала технічка через центр. Ну, тут єдиний ресурсний центр є у Тензора. Командний центр він не продавав. Оп, електростанція та військовий завод, це відразу ж мінус. Гравці грають просто шикарно. Хоча я думаю, що Бойка не в найкращій своїй формі. У 2020 році він в 1.16, по-моєму, помилок не робив. Я за красиву гру, я в принципі ні за одного, ні за іншого гравця не вболіваю. У мене як таке немає там улюбленого гравця з топового сегменту. У мене вони всі однакові. Ну, можливо, коли українські гравці грають на такому рівні, можливо, їм там віддаю перевагу. Так. Технічки прям як у себе вдома катаються. Ще один військовий завод забирають. Камери Тензор зараз вимушений повернути назад, але тут дуже багато ракетників. До них дуже небезпечно під'їжджати дуже близько. Зараз цей Тензор вимушений випустити своїх звірів з хамерів. Їх технічки дуже швидко складаються, але хамери теж дуже швидко знищуються. І зараз Тензор залишається взагалі без оборони. Треба якомога швидше це все відновити. А зараз ще одна технічка їде. Ну зараз Бойка задав темп. Дуже серйозний, дуже великий. І це ще один підрив. Ну ось він, Бойка. Як він вміє грати. Підрив за підривом, технічки, ракетники. Дуже швидка гра загла.
Просто Тензор зараз в деякий момент не перестане встигати. Він вже не встигає, якщо чесно. Йому вже важкувато. Котре він? Це вже третє він втрачає військовий завод. Військових заводів в нього 2, але постійно один під атаку. Він ж не безкоштовний, також грошей коштує. О, так надовго то не вистачить, якщо ти лише будеш відбудовувати їх. Ну, я всіх однаково підтримую, якщо чесно. Ну, я ж кажу, в мене немає особливо там якихось улюблених гравців. Вони всі грають для мене, в принципі, на рівних. Хтось трішечки швидше, там, краще грає, хтось трішечки не так. Агресивно там. Хтось трішки не так. Прям вдало. Але, в принципі, плюс-мінус вони всі однакові. Я когось там окремого виділяти не можу. З українських мені The Game Василь нравиться. Як людина, ну окей. Трішки несерйозний, може написати, що гра буде завтра і на гру не з'явитись. Але це, я думаю, це підліткове таке. Так, нормальний хлопчик грає нормально. Ну, Хумі, да, Хумі такий, компанійський. Якщо брати за цим параметром, да, він компанійський. В Рокетбагі вже з апгрейдом у бойка. Ой. Ну, до речі, пережив ці шалені підриви від американця Швед. І навіть свою гру намагається грати. Дуже довго тут контролює правий фланг, закрив його. І зараз бійка йде за лівий фланг. Ну не треба віддавати лашнику фланги, розуміється прекрасно. Тензор сам в минулій грі контролював ці фланги і потім просто продавив оборону на центрі. Де бойка все слабкіше і слабкіше ставав. Тут, в принципі, якщо віддати глашнику територію, може відбутись саме те саме. Він цього не хоче. І, як бачимо, зараз другий фланг від себе забирає. Рокетбаги, ну, не сильно тут можуть впоратись. Хамерів багато, ракетників багато. А що там з цим турніром для новачків? Та він іде собі потихеньку, там сильно великий розрив між гравцями. І дуже багато матчів 6-0. Там один прям сильно сильний, а інший прям сильно слабий. І там великий розрив. Я думаю, я цей турнір буду показувати ближче десь до плей-офф. Можливо, там якісь матчі, що є цікаві, там де. Ну там в групі є один сильний, там один-два сильних, а інші слабкіші. Там дуже багато таких матчів, ну, які навряд чи цікаво дивитись, 6-0. А ось я думаю, у другій половині турніру, там де буде плей-офф, там будуть вже грати гравці плюс-мінус одного рівня, і там можна буде щось цікаве показати вам. Зараз, в принципі, в пріоритеті показати World Series. Тут все ж таки рівень гравців, ну, трішечки вищий, ніж новачки в українській лізі. Хоча в українській лізі, як там побачив, там гравці вже не ті, що були 2 місяці тому. Там вже навіть ті, хто 2 місяці тому показував слабку гру, вже і вони почали показувати плюс-мінус хороший рівень, як для себе. Вони раніше виглядали трішечки гірше. Але все одно там дуже багато матчів прохідних, які, ну, в принципі, хлопці грають. Центр тут під атакою, ну, війна йде по всій карті, якщо так подивитись.
А ну плей-офф, я думаю, розпочнеться десь через тиждень. Десь плюс-мінус, можливо, навіть раніше. Так, токсинова бомба і прям в центр. Ну, майже те саме, що і зробив в минулій грі Тензорг. Цю групу одним махом вибив. Але там Глашник був з флангами. І я зареєстрований, але там треба ще мені дограти. В мене там своїх тільки там 4 матчі треба грати. Не знаю, коли буду грати. Можливо, завтра. Немає в мене часу грати в ці турніри. Я так зареєструвався за компанію. Ну, дограю якось. Якось дограю, раз зареєструвався, але особливого бажання там, якщо вийду в плей-офф, якщо чесно, не маю грати. Скоріш за всього віддам матчі і пропущу там інших, хай грають. Я свою увагу зверну саме на трансляцію цього турніру в матчах плей-офф. Ну тепер правий фланг втрачає. Бойка. У плей-офф повинно там бути цікаво. Поки що там прохідні матчі є дуже багато на груповому етапі. Там, в принципі, по-хорошому на цьому турнірі Rookie Cup, якщо були б 2 стрімери, і я, в принципі, останню там, в другу стадію нормально відтягнув би там, тому що другий етап він буде відбуватись, коли вже матчів ВС буде не так багато і буде легше сам турнір проводити. А ось був би там ще один якийсь такий нормальний стрімер, який взяв би на себе перший раунд, перший етап, це взагалі було б бімба, а так немає такого. А я сам не витягую таку кількість матчів вам показувати. Ну, знов на центр поїхав Тензор, але тут вже не так просто проїхати. Підвищення взагалі не долітають куди треба, ну. Чуть-чуть. Чуть-чуть. Не сильно. Ну, вже не ті сили в Тензорга. Він хоча і боровся за ці фланги, але йому важче стало. В нього коробки є ще. Коробки є, нафта є, в принципі. В принципі, нормально, ще всього вистачає, але бойка якось слабенько виглядає. Але в нього є скарштон, там партикулярка є. Зорга. Та й не те, що не маю шансів, не маю часу грати прям. Максимум зіграю перший раунд, дограю його. Далі там. Ну, зіграю так собі. Чесно. Не хочу переходити в другий раунд, тому що немає тільки часу просто грати. За компанію зареєструвався. Так, а тут на правому фланзі провалюється трішечки Тензорг. В нього тут сил не вистачає. Там якось сильно почав я помічати. Знаєте, Тензорг як зараз об забор б'ється, намагаючись пробити оборону у бойки, але щось поки що не вдається пробити. Так, а ось і бойові автобуси, але він трішки невдало, там були поруч хамери. Хоча хамерів не так і багато. І є можливість перспективно зараз рухатись вперед. І продається партикулярка.
Буде зараз американець без суперзброї. І може рухатись далі. Може рухатись далі і... Ой, а там нікого немає, там гола база просто. Зараз буде все втрачати. Є там Бартон, але що він там зробить його зараз, якщо його знайдуть, ще вб'ють. А все, я думаю. Це кінець. Початок кінця. Ще і Скаршторм прилітає сюди. О, да. Все. Це рахунок 3-3. Ну, знов Бойка котре вже по грі. Повертає собі рівновагу. Команчі нічого не можуть зробити. Це турнірна табличка. А з якого турніру цього? О. А, турнірна табличка, вона там десь в Дискорді. Як тобі зараз пояснити, де там її шукати? Там є розділ до турніру, там можна і подивитись. А інакше ніяк. Там треба знайти цей турнір і потім знайти, де сама турнірна табличка. Так, ну що ж, давайте дивитись. Рахунок 3-3, знов рівний. Бойка тепер грає зверху. Та Гластелс. Проти... Ну, знов американець. Знов американець. На цей раз це лазерний. Ну, не було сьогодні китайців ще. Цікавіше. Ну, ця карта велика. Дуже широка. Тому я все ж таки віддам перевагу глашнику. Хоча... Американець тут, в принципі, по грі залежить, як глашник буде себе поводити. Якщо пасивненько, то, в принципі, американець буде встигати. І атакувати, і там оборонятись. В принципі, все можливо. Я взагалі прихильник того, щоб зробили сайт для спільноти. На цьому сайті, щоб були своя таблична система, де будуть проводитись турніри. Щоб я зміг одним посиланням на сайт туди все викласти. Але у нас там ніхто не хоче цього робити. Лише мого одного ентузіазму не вистачає. Хоча я не один раз пропонував, хто не хоче. Тому треба шукати Discord, там десь в Discord десь лазити, десь шукати, а там дуже велика кількість тих чатів. Ще спробуй знайти, а ще, можливо, в тебе немає ролі, ти ще взагалі не бачиш, де воно і що воно. Це таке собі. Навіть, на мою думку, краще. Дало. Але. Що ж, поїхала технічка через центр, хамери тут не можуть зупинити і залишається зараз без електростанції. Тензорг треба непередбачені кошти виділяти на нову електростанцію, а тим часом вже на правому фланзі, ну, не сильно, я б сказав, що такий перспективний тунель, але територію навколо нього він контролювати буде цим тунелем. А сайт не знаю, скоріш за всього не буде його. Там є... Ну, я, до речі, комунікував з агресором з цього прикладу. Він каже, що сайт це буде без... Не перспективно за думка. Хоча я вважаю інакше. Сайт це дуже чудова штука. Він каже, що це моветон. Зараз Discord замінює все. Я так не вважаю. Discord не все замінює. Discord замінює лише форум. Але не сам сайт. А оце вже перспективний тунель, якщо чесно. І тут ще багато ракетників. Ну тут вже Тензорг не витягує. Тут
Карта широка і, в принципі, території багато. Так, ну технічки повертаються. І, в принципі, без проблем повибивали чунуки, повернулись назад. Ніяк взагалі не турбуючи свого суперника. Ну, а Бойка через центр тепер атакує, а Хаммери на правому фланзі. Так. Висаджуються ракетники, ще є технічки. Так, ну тут дуже багато технічок. І затискає американця. Ну, зараз американець буде втрачати. І, до речі, треба зараз йому дуже акуратно. Є вже стратегічний центр, але він з'являється в дуже неприємний для американця час. Ясно? Ну, продовжується атака цими технічками. Хаммерів тут втрачено просто дуже величезна кількість. І розриває зараз оборону. Ну, це, в принципі, вже Хаммерів немає. Тепер вже володар і господар цієї території в нас Бойка. Я думаю, зараз треба ще дотиснути. Ще треба додавати технічок. А він може це зробити, там в нього є ресурси це зробити. Територію він заблокував. Територія заблокована, військовий завод також. І Тензор, здається, Бойка вперше в цій грі виходить вперед, отримуючи 1 бал переваги. Hello, Бойка. А де ти його бачиш? А, hello. Так. Добре. Hello. Ну що ж, рахунок 4-3 на користь Бойка. Давайте дивитись наступну гру. Тепер на черзі Бойка. Грати за лазерного американського генерала. Впроти нього Тензорг та Стелса. Синім кольором зверху. Ну що ж, ну в принципі, ми багато матчів бачили, особливо на українських лігах, де американця гасили ракетниками і технічками. Дуже часто, ну якщо не контролювати якусь частину карти, карта тут дуже велика, є місця, де американець не встигає. І в принципі таке можливо. Дуже легко навіть зробити. Що зараз і зробив Бойка. 1 бал переваги. Ну, тепер Тензорг повинен відігруватись. Зможе він відігратись? Тут таке запитання. Бойка зараз, я думаю, треба якось помислити, подумати над тим, як отримати подвійну перевагу. Полетів дроп на лівому фланзі. Зараз там взагалі нікого немає. Взагалі нікого немає. І заблокований один ресурсний центр. Побігли туди підривники. Ну, часу багато, навіть бульдозер може поїхати далі. Ще один дроп, на цей раз на правий фланг, там теж нікого немає. Ну, я думаю, зараз є всі шанси заблокувати економічно глашника. Задавити його. Він просто не зможе нічого зробити без ресурсів. І Хаммер навіть забирає. О. А тут є можливість ще й цей заблокувати ресурсний центр. Блокується. Ого-го-го. Зараз проблеми у Тензорга. Він не може стримати таку раш-атаку. Треба спробувати зробити сайт. Я сам не розумію, як його робити. В мене не виходить. Але я там хотів сайт такий. Ну, такий серйозний сайт. Не якусь фігню, але я наскільки розумію, його важко реалізувати.
щоб в нього туди влазило і все. І турнірна система, і запис. Ну як запис? Прикріплення реплеїв, там така. Та серйозна структура повинна бути у цього сайта. І мені сказали, що такий сайт буде коштувати десь ну, штуку $1 точно. Але я думаю, що це того коштує, хоча не знаю. Так, ну що ж, дуже довго Тензорг грав заблокованим. І тепер, чи є в нього сили зараз зупинити ці два хамери з медичкою? Ну, як бачимо, ну, навіть тунелів не вистачає йому на карті. Хоча вони її є. Ну, цей ресурсний центр точно може втрачати зараз. Тензорг, але я так дивлюсь, Бойка не хоче його. Остаточно, він теж побоюється. Нічки тут є. Його можуть затиснути. Не так там багато хамерів. А він чекає на підкріплення. Там ще 3 хамери їдуть. Тут ще й блокується видобуток ресурсів битим чинуком. І тут хамерів вже стало вдвічі більше. Я так думаю, зараз забайтив. Забайтив Бойка. На те, щоб висадили ракетників. А там ракетників не так вже і багато. Хоче спробувати затиснути цю групу з технічками. Ну, в принципі, технічок не вистачить. Вже таку кількість хамерів не вистачить. Заблокувати треба ще. О, казарма — це одна з ключових побудов Галашника. Ну, Бойка дуже обережно. Дуже обережно просувається по базі Гла. Ну і Гла теж дуже обережно дивиться, як Бойка ламає йому поруди. Хоче зіграти з найменшими втратами серед технічок, а виходить, що грає без втрат технічок, але з втратою реально дуже важливих, цінних тунелів. Зараз ще може бути ще й втрачено ресурсний центр. Я не знаю, як реалізується сайт. Я з ними ніколи не працював і знаю, що є люди, які їх роблять. Є безкоштовні, є які там щось коштують. А як там, що там, реально не можу сказати. Я з цим не працював ніколи. Ніколи цим не займався. Наскільки важко їх реалізовувати? Ну, я думаю, за такою грою, так як Лашник зараз постійно в обороні і втрачає. Ой-ой-ой-ой, зараз намагається відрізати Тензорг Бойку, один хамер втрачено, але там технічки складаються як картонні просто. І ох, які великі втрати, майже без втрат грає зараз Бойка. Майже без втрат, один хамер лише втрачено, 2. 2 хамери втратив, там 2 скрапа, чи 2. Але все одно це маленькі втрати для такої великої кількості технічок, як зараз називав Тензорг. Але Бойка прям на перемогу йде. Так. Це його перемога, це 5-3. І йому залишилось лише один крок зробити, і він в наступному раунді. І наступна карта Black Hell. Зараз Тензорг грається на нервах і собі, і людям, я так думаю, 1 бал лише зараз
від вильоту для нього треба зараз перемагати. Він розпочинає за ванільного глашника американця проти піхотного. Ну, як ми бачили, піхотного можна перемагати за американця. Головне правильно зіграти. Чи зможе? Чи зможе шведський гравець правильно все це реалізувати зараз? Поки що невідомо. Буде грати Бойка через Хелікс. Так. Два ресурсних центри вже є. Пішли червоногвардійці на захоплення. Один точно побіг туди вперед. А, це мініганер. В принципі, він побіг вперед. Не знаю, що він там буде робити один. Але відволікати він точно там буде. І збираються ракетники для Хелікса. Бум. І бум-бум. Є вже Хаммер. Ну, я, до речі, бачив, як UADN та The Game грали проти піхотного. В них була авіація. Чому зараз не хоче Тензор зробити таке ж саме, щоб спіймати в перший Хелікс? А він ж полетів. А він полетів. Його ловити треба. Його ловити треба. А як ти його зловиш? Ну, Хаммер там є. Максимум ракетники з лазерлоком. Як. І Хелікс на правий фланг. А там база гола. А там база гола. І все. Є то вже на Хаммерах. Висаджується піхота і пробують тепер її повибивати. Ну, те саме, що і зробив UADN. Чи The Game. І це UADN зробив проти The Game. Зараз дуже швидка гра. Півбази втрачає Тензор. Бульдозери поки що в грі. Є можливість ще один Хелікс зробити, і він його робить. І Хелікс тепер на лівий фланг. Ну, зараз буде розриватись Тензор. Або від цих ракетників оборонятись Хаммерами, або зараз обороняти свій лівий фланг. Скоріш за всього, не буде встигати і туди, і туди. Так, бульдозер все, втрачено. Висаджується ще одна група і... Ну, я думаю, тут питання переможця відпадає саме собою. Так? Зараз просто в дуже серйозному оточенні грає Тензор. Він ледь встигає відбудовувати свою територію. А тут ще один Хелікс. Ось, ну не вистачало ще просто Хелікс через центр. От реально, зараз на двох флангах піхоту відправити, щоб відволікати Хаммери. Щоб він взагалі не встигав. Просто через центр. Ну, майже так летить цей Хелікс. Але він летить на лівий фланг. Там Хаммери, там треба обережно. Так, і бульдозер знаходиться. Це фінішна пряма зараз для шведського гравця. Він залишається майже без трусів. В цій грі 3 Хелікса і ці 3 вдалі. Що тут залишається? Лише Хаммерами грати і ті пусті без нічого. Там піхотний генерал. Це буде важко зробити. Ще один Хелікс, ну це вже похоронний вилітає. Зараз думаю, куди його відправити, чи направо, чи наліво, чи по центру. Варіантів там безліч, якщо чесно, ну, наліво. Останні будівлі залишились, ну, Тензор робить свою, напевно, останню атаку. Там, звісно ж, база не закрита взагалі. І Хаммер тут лише один зустрічає, але Хаммер ні про що. Ось це, мінус військовий завод, бульдозера немає. Бульдозера немає і Тензор до побачення.
Бойка в 1/8 чекає на свого опонента. Поганий в нього старт був, він постійно нас доганяв, але в якийсь момент просто зібрався і пішов в агресію. І, до речі, непогано так зіграв. Останній відрізок. Він же був схожий екс-чемпіона. Так, ну що ж, наступна гра нас чекає. У нас є Big Size Fargo. Давайте візьмемо трішки паузи, я підготую для вас реплеї і ми продовжимо. Search and destroy. Мої вітання, командири. Ну що ж, легендарна гра вже від цих легендарних гравців. Дуже часто вони зустрічаються на різних світових серіях. На цей раз вони зустрічаються в 1.16, де будуть вирішувати, хто ж з них пройде далі по цьому турніру. Можливо, хтось хотів би побачити їх ближче до фіналу, але турнірна сітка їх звела саме так, як звела. Сьогодні подивимось, чи зможе Big Size пройти до 1/8, або це може зробити Fargo. Ну, тут дуже зараз велике питання, в якій формі от що один, що інший гравець. Дуже часто вони зустрічались на світових серіях, десь Fargo перемагав, десь Big Size перемагав. Ну і ще одна зустріч вже в 2025 році. Знову на цьому турнірі.
дуже в ранньому етапі. Хтось з них все ж таки залишиться за бортом цього турніру, а хтось пройде далі. Давайте дивитись, як тут складалась ситуація. Перша карта в них була Вендета. Фарго розпочинав за американця суперзбройного на нижній частині. Big-Size грав на верхній частині за ядерного китайця. Ну що ж, Big-Size під помаранчевим кольором, Фарго під синім кольором. Буде справжня битва. Я думаю, що тут вони камені на камені один проти одного не залишать, але все одно один лише пройде до наступного раунду. Фарго розпочинає з 2 ресурсних центрів: військовий завод, казарма. Big-Size розпочинає, ну, скоріш за всього, Хелікс буде з Гатлінгом і військовий завод. Є аеродром, є 2 ресурсних центри. Військовий завод дивиться прямісінько на базу Фарго. Дропів я поки що не бачу. Суперзбройного генерала. Скоріш за всього, їх і не буде по цій грі. Бульдозер відправляється аж на правий фланг. Не знаю чому. Подивимось, щось там замислив Фарго. Є вже перший Гатлінг від ядерного китайця під командуванням Big-Size. Ракетник побіг займати будиночок. І Гатлінг якраз таки хотів його і зупинити, але Хаммер не дав цього зробити. Так, є вже Хелікс. Хелікс поки що без Гатлінга. Лівий фланг Фарго просідає. Зараз вимушений перевести чинуки на правий фланг. А там Гатлінг теж їде. Ох, який бульдозер тут. Майже на базі у Big-Size. Цікаво, що це буде. Ну, я думаю, Фарго його замислив з самого початку. Big-Size цього не чекав. Хаммер тут ганяється за цим Гатлінгом. Лівий фланг, ну, реально просів. Бульдозер каже вантажівкам: привіт, хлопці, як ви тут без мене? Так, лівий фланг Фарго все ж таки собі повертає. Ну, і він просто встав. Не вистачає зараз ресурсів заблокувати, так думаю, базу. Який і патріотом. І Big-Size навіть на нього не дивиться, якщо чесно. Ну, не намагається якось його знищити. Найцікавіше, Фарго просто зараз нахабно там стояв. І думаю, дай побудую зараз патріот. І будує, блін. І будує цей патріот. Ще один є Гатлін на правому фланзі, на лівому фланзі є Хелікс. Ну, до речі, на цей раз не прибирає. Чинуки. Камери будуть зустрічати. Не добудував все ж таки цей патріот, але не вистачає електроенергії зараз. І це проблема. Ні, все. Відновив електроенергію. Так, а з цими хлопцями треба якось кардинально зараз вирішувати питання. Зараз дуже багато піхоти буде від цих ПТРів. Так. На правому фланзі розбираються з ними. Ха-ха! Який зараз реактор тут прямо на базі будує? Чи добудує його? Ні, не дали добудувати. Фарго зараз залишається без цього патріота і без електростанції, і без бульдозера. О, таке цікаве від нього рішення, неочікуване, якщо чесно. Просто нахабно приїхати сюди і наробити там біди. А тут багато хамерів вже в центрі.
Військовий завод є зліва. Ну, я думаю, зараз це 1-0. Тут якось Фарго дуже дивно зіграв. Як на мій погляд. Я так розумію, тільки формат Емі Патріоту популярний для будівництва на Байоні. Ну, для суперзбройного він дуже непогано там може відпрацювати, заблокувати аеродром. Ой, як тут на центрі Хаммери непогано блокують військовий завод, і зараз ще й вибили цей Фелікс. Так. Технічка живи. Медичка. Так. Немає тут технічок, немає глашників. Так, ну залишається знову з одним ресурсним центром зараз Фарго, але він тут контролює хід події і, скоріш за всього, зараз залишиться Big Size без військового заводу. Так, треба ловити цей майстер бою. Розпав його в Фарго, має пропустивши. Так, ще один Хелікс. Бувають його, ну блокує базу, блокує, але на лівому фланзі живе Big Size, і в нього є можливість ще атакувати. Ресурсних центрів дуже багато. І ресурсів в нього багато. Можна блокувати, але там Хаммер знов є. Там Хаммер є. Треба якось з цими Хаммерами тут вирішити це питання, ну це ж біда зараз Big Size. Основну свою базу Фарго контролює непогано, але ось це. Ну, Big Size це трикратний чемпіон світу, хоча він дуже давно вигравав, але в минулому році він зайняв все ж третє місце. Це гравець теж дуже високого рівня. Але якось він зараз трішки дивненько грає. Фарго, як по першій грі, мені здається, краще тут. Краще грає. Хоча, можливо, це лише перша гра. Китайцям не вдалося американця задавити. І американець зараз розриває ядерного. Можливо, це лише перша гра, і Big Size просто не розігрався. Там Бойка теж в перші матчі програвав як не в себе, а тут. Але все одно переміг з рахунком 6-3. Так, ну тут це основна база у Big Size повністю втрачена. Є ще лівий фланг, але там він теж не сильно, та й, мені здається, довго буде триматись. Камери тут вже просто у господарі того флангу. І майстри бою не проходять, і Big Size здається. Ну що ж, перший бал отримує Фарго. Агресивна гра у нього вийшла. Дуже агресивна. І тепер в нас на черзі наступний бій. Це буде реверс на карті Вендета. Тепер Фарго буде грати за ядерного китайця. А проти нього Big Size за суперзбройного. Ну що ж, треба зараз теж агресивно грати. Якось Big Size, щоб виправити своє положення по балам. Поки що в нього важкий старт. Ну, якось приблизно, як і Big Size буде грати зараз Фарго, Хелікс з Гатлінгом. Є дрон, бачить ситуацію на карті Big Size. І, ну, від нього немає такого бульдозера, як це зробив Фарго, але він там і не виявився таким прям ключовою подією, якщо чесно, але він міг бути, цей бульдозер, реальною проблемою. Але трішечки Фарго електростанції не вистачило.
І отримав те, що отримав. Є хаммер на правому фланзі, до речі, неприємний для Фарго. Зараз Біксайз буде відігрувати цей бал, але треба ще якось відбитись зараз від Хелікса. Думаю, відбитись від нього можна, але як? Так, ресурсний центр заблоковано на правому фланзі. І тут бульдозер. Ну, не треба було зараз на нього так прям дивитись, як голий на бабу. Так, а ось тут вже неприємно. Висаджуються червоноармійці і... Ну, Хелікс падає, але база Біксайза заблокована. Да, і там Хаммер, звісно ж, Хаммером двіж наводить, але тут вже все. Чинуки попадали в нього. І відводить їх, а куди відводить, сам не знаю. Ну і все, я думаю, тут база заблокована. Остаточне прощавай називається. Та ситуація зараз для нього. Посаджуються ракетники. Відразу ж на лазерлок, але я думаю, гатлінги повинні тут. Ну да. 2 ракетники лише залишаються. Поїхав давити вантажівками, але вантажівки втрачено. На цьому бігсайз закінчується в цій грі. Рахунок дуже швидко стає 2-0 на користь Фарго. Поки що легкий старт. 2 бали фори вже отримує у нас гравець з Литви та Латвії. Чи Латвії, я там їх постійно плутаю. Литва. Що ж, 3-я гра вже цього протистояння до 6 перемог. Зараз Фарго розпочинає китайця звичайного проти звичайного глашника. Ну тут знов, я б не сказав, що великий простір між гравцями, є можливість зараз китайцям задавити глашника, але дуже широка карта. Вона розтягнута. Лашник може десь і жити окремо від своєї основної бази. Китайцю, в принципі, треба це все шукати по карті. Це робити важкувато. Він повільний. А для того, щоб в нього була швидкість, він будує собі аеродром. 2 казарми є, ну, думаю, Хелікси зараз будуть 100%. Ну і, можливо, мігами буде вибивати ворожі тоннелі, які, можливо, будуть на карті. Так, є вже вивчене захоплення. Буває відразу ж автобункером. Так, а ось і вантажівка. Біксайз розпав її. Довго її б'є технічка. Зараз втратить своїх працівничків. Відразу 2 ресурсних центри залишаються без своєї роботи. І лише зараз повертається частина працівничків. Так, ну ось і Хелікс. В принципі, нормально. Синовий трактор тут з'являється, але Хелікс з чим буде? З бункером чи ні? Військовий завод лише зараз. Ну це, скоріше за всього, бункер. А ні. Це в нас Гатлінг. Ну, одну лише нафту захопив собі. Так, а ось і ж технічка. Зверху приїхала. Зараз вона буде шукати свою ціль. Ціль перша в неї бульдозер. Що? Своїм ходом бігає там десь один підривничок. А його ніхто не зупиняє. Знову вантажівку забрав.
Ну, поки що своїм ходом бігають. Дрівники. Тут даремно зараз Біксайз ракетників в полум'я відправив. Він ж знає. Вони згорять. Навіть я знаю. Так, ще один раз технічка заїхала зверху. Ну, тут, в принципі, Хеліксом зупинити її можна. Так, ну квади поїхали. Танк дракон дуже швидко зупиняють. Тут багато драконів поїхало наверх. Тут будиночок. Таке собі зараз. При драконах сідати туди. Без варіантів. Ох, скільки там хеліксів робить зараз Фарго. Тут ще й полум'я розпалює і займає собі цей ресурсний центр. Поїхали машинки збирати коробки. Ну, щось Big Size поки що не може нічого продумати. Поїхали квади з підтримкою Скорпіона, але там він лише один. А де ж основні сили Фарго? Фарго основними силами вибирає собі обирає саме Хелікси. Ну, до речі, непогано зараз тут знизу розвалює оборону для Біксайза. Поки Біксайз там зайнятий в центрі. Ну, Хелікси падають, але не всі. Не вистачає тут Хелікса з пропагандою. А де він там? Є там Хелікс з пропагандою? Ну, повинен ж бути. Не вірю, що в такій великій групі немає Хелікса з пропагандою. Тут зверху продовжується бійка. Поки що тут нічия. Скільки там Хеліксів? О моє. Відстрілюють один танк дракон, є Джерменкел. Так, ну що. Тут квади, тут же Хеліксами не пролетіти просто, так? Хелікси полетіли наверх. Ну, до речі, там, ну, квади знов є. Ризиковано Хеліксами грати. Ну і без страт. Для Фарго зараз. Привет, Полис. Дуже багато Хеліксів. Нормально, як видиш. Втрачає свій ресурсний центр. Ну, до речі, ну, я не знаю. Тут квадів багато. Ну і Хеліксів не менше. Тут треба акуратно їм грати, тому що позбиваючи... Наземної техніки якось не вистачає зараз Фарго, щоб Хелікси в нього були як прикриття. Ооо. Як ризиковано зараз грає Фарго, і, до речі, ризик цей оправдує себе. Зараз ці квади повибивав, хоча їх там було дуже багато. Зараз знов. Ну тут вже падають Хелікси, вже просто так не може зробити цей фінт. Жертвує своїми Хеліксами, але всі квади знищує.
2 Хелікси лише залишаються. Але живі, але вони в грі. Ну тут треба наземкою тепер дотиснути, а немає там наземної техніки. Лише 2 танки-дракони. Ну, дуже ризиковано грає своїми Хеліксами зараз Фарго. Ну, нових Хеліксів наробив. Ну, поки що дуже агресивно грає проти Глашника. Просто у Глашника труси всі мокрі, я не знаю, що йому зараз робити. Біксайз зараз якось придушено виглядає. Ну і Хелікси полетіли, там є ресурсний центр, його можна теж знищувати. А там далі основна база. Ну, один Хелікс падає. Ой-ой-ой-ой, вторинна економіка зараз буде під атакою. Ще один Хелікс падає. Ну, квади намагаються наздоганяти, і Хелікси висаджують. Ще один Хелікс був. Так. І будиночок непогано займає. А тут продовжує атакувати танками-драконами. Знаєте, як я от так дивлюсь зараз за цією грою, Фарго просто нахабно грає. Таке враження, що грає не проти Біксайза, а проти якогось. Ну, не знаю. Він просто дуже легко якось. Зараз обігрує цю ситуацію. Не знаю як. Як це ще назвати? Реально легко. Він просто Хелікси і танки-дракони. Хелікси і танки-дракони, і все. В чому нахабно все? Бульдозер собі забирає зараз. Біксайз. Ой. Полетіли вже підвищення. Залишається зараз Біксайз без нафти. Ой, можна і пропустити ще. Можна і пропустити ще, атака квадами йде. Як він зараз підловив ці квади, блін? Втратив він і Хелікс. Але квади тут зупинені. Ще одна група з драконами. Я думаю, якщо так буде продовжувати, то Глашник не витримає. Ще Хелікс, але вже немає такого великої кількості Хеліксів. Танки-дракони просто ну, просто проходять. Не може Біксайз зупинити. Як би він тут не старався. Зараз кожна втрата для нього дуже небезпечна. Лише танки-дракони, більш нічого немає. Ні гатлінів, нічого. Просто Хелікси і танки-дракони. Хелікси і танки-дракони. Ну, міги ще є. Більше нічого не вигадує. Йому і цього вистачає зараз тиснути Глашника всюди. Ну і вимушений, звісно, грати Біксайз лише тільки квадами. Дуже багато Хеліксів зараз. Що робити?
якусь іншу техніку, то тут танки, дракони підтискають, все спалюють. Ну, ось є аванпости. Декілька штук. Ох. Міги тут по цій китайській стіні відпрацьовують, вона дуже сильно заважає, якщо чесно. Дуже сильно заважає. Катшторм. Чи дійде справа там до нього, чи не дійде? Тут квад самотужки нафту знищив. Його там залишили просто один на один зі своїми проблемами. Лише тунель залишив. Ну вже Біксайз вже просто продає свої будівлі, коштів реально не вистачає. Є електростанція. І полетіло бомбардування, ще одне. Це вже просто тупо по тунелю. Пробитись. Ну, якось дуже легко йде зараз гра для Фарго, я не знаю. Ну так, вона важка, але все в його користь. Сказати, що там якось біксайз серйозно там значився. Ну да, в обороні грає. Проти такого скопичення хеліксів. Але тупо знищує його зараз Фарго. Все. Немає суперзброї більше на карті. Була одна, да і все, нема. Ну що, залишається основна база, ну тут Біксайзу. Я не знаю, що треба зробити, щоб це все зараз перевернути. В нього до цього нічого не виходило, а зараз, я думаю, взагалі шансів дуже мало. Тут танки-дракони просто зверху вже їдуть. Бульдозер тут стоїть крадений. Є ще квади, там 4 штуки, але це вже не ті групи квадів, які були до цього. Це вже реально не те. Як міги зараз відпрацювали по квадам, і все. Біксайз здається, ну 3-0. Просто з ходу Фарго влітає в цю гру, не залишаючи взагалі ніяких шансів для Біксайзу. Фарго просто красавчик. Красунчик. 3-0. Ну що ж, тепер гра у відповідь. Тепер Біксайз буде грати за китайця ванільного. Проти нього буде ванільний глашник. Ой-ой-ой. Ну, якщо зараз Біксайз треба ігрувати. Що це за 3-0 такі? Що це за 3-0? Цікаво, як Фарго зараз буде грати. Минула гра, він просто дуже серйозно агресію вмикнув. Та і перша, і друга була теж дуже агресивна від нього, я не знаю. Він прямо агресивно грає. У Біксайза лише залишаються шанси відбивати, більш нічого. Ну, тут буде Хелікс. Тут буде Хелікс. Думаю, відсотків 90. Краще він буде якось інакше грати. Чому Хелікс буде з Гатлінгом, тому що казарми немає. Казарма є. Є ракети. Ну добре. Трішки помилився. Ес не пропускає. Не пропускає таких працівничків. Є перша технічка, там Гатлінг виїхав зустрічати, але навряд чи.
Ой, а тут бульдозер є. Тут є бульдозер, це перша жертва, я так розумію, цієї технічки. Так, підрив. Підрив бульдозера, ну блін, прям точно під'їхав. Так, ну є Хелікс. Гатлін тут битий, але стоїть. Є квади. Хелікс збили. Танк дракон навряд чи проїде. Поки що Фарго не пропускає просто. Другий військовий завод. По такій грі це нормально. Танків драконів зараз від біксайза теж багато. Так, а це ще одна технічка. А що там було? Просто порожнє, немає нічого там. Ще два Хелікса. Але тут квади розкидані. Бувають. Один, другий ледь повертається на базу. Теж мав всі шанси зараз бути знищеним. Ну, не вдається так тиснути, як Фарго в минулій грі. Не вдається. Тут обережно міни. Треба було написати. Манного центру немає. Це останній бульдозер. Ремонтує ресурсний центр. Ну, є всі шанси зараз без бульдозерів залишиться біксайза. Небезпечно. Дуже багато Хеліксів тепер від біксайза. Ну, він хоче грати так само агресивно, як і грав в минулій грі Фарго. Але щось не сильно вдається. Дуже багато Хеліксів втрачає. Дуже багато Хеліксів втрачено. Не вдається таку агресію вмикати. Важче виглядає біксайз. Не так швидко він реагує на все. Тут підрив нафти. Поки що Фарго ловить все. Так, а це що, 3 бульдозери було? Так, 3 бульдозери. Ну, багато танків драконів, тут квади лише намагаються ловити їх. Поки що дракони неефективні. Можемо зробити висновок, що з драконами тут у біксайза не те. Не можуть вони проїхатись далі. Хеліксами теж біда. Оце схоже на 4. Тут вже дуже велика кількість квадів по карті і ще там танками-драконами грає зараз біксайз. Квади розжерлись. І неплохо так розжерлись ще. Що тут є? Манний центр відсутній.
Бульдозери в грі. Тут же вторинна економіка, центр. Палац. Підрив. Я так розумію, готує зараз Фарго, ну є всі можливості це зробити. Ну, міги в повітрі є, але вони теж падають. Знову Хелікси є, але там, мені здається, вже запізно. Це Хелікси. Пади на місці. Поодинокі танки-дракони, ну да, розпалюють. Ефективно. Не зовсім. Відновлю свій ресурсний центр. Big Size. Ну, Фарго тут економічно просто всю карту забирає собі. Я не знаю, ну закінчаться ресурси. Що буде робити Big Size? Ну в нього ресурси потрішечку закінчують. Що тут залишається? 800. Тут на двох збирають. Що тут? 800. Ну все, це. Тут кошти закінчуються. Так, ну підриву так і не було, да? Так, а ось походу підрив. І що це тут буде? Підрив чого? А, нафти. Ну, до речі, підірве. Проходить цей підрив. Ще й міги допомагають. Ну, а квади тут просто зараз. Ой. Не туди зараз. Бомбардування не влучає. Ну, а далі вже військовий завод. Ну тут міни будуть кинуті. Ну, в принципі, їх, якщо не ворушити, вони військовий завод заберуть. Через центр також проходять. Ну да, тут прям біда. Два міги впали. На центрі теж проблема, знизу теж проблема. І командний центр від Фарго на базі Big Size. Це прям. 4-0 зараз. Відлітає Big Size від Фарго. Ну це вже кажений розрив, якщо чесно. До 6 перемог гра буде йти. Але просто зараз як Big Size взагалі ніякий. Можливо, зараз все зміниться. Хрін його знає. Карта Shivas Paradise. Фарго розпочинає за підривника. Проти нього ядерний. Ядерний Big Size. Справа в нас Фарго. Зліва в нас Big Size. Що ж, карта цікава тим, що тут, в принципі, два тоннеля є. Як китайця, нормальна тема. Може швидко перекидувати з одного флангу на інший свою техніку. Трішки зрівнює собі шанси в грі проти Галашника. Центр великий, просторий. Можна битви красиві робити тут.
Так, поїхала технічка від Фарго. Є можливість знищити бульдозер. Два ракетники саме це роблять і... Підривничок. О. Вантажівка. Тут, до речі, знизу також є. Можна ще один забирати бульдозер, якщо так прямо подивитись. Ну, хоч і є командний центр, але економіка тут зараз, якщо постраждає, вона страждає. Та технічка досі в грі. Отут неприємний тунель зараз від Фарго. Ще один. Його, звісно ж, не бачить зараз Big Size. Так, ну танк не пройде. Але військовий завод тут є зверху. Дуже агресивний. Я думаю, його зараз Фарго буде вибивати. Ну, як мінімум, пробує. Ой. Ось технічку не втратив. Так, і побіг вперед один підривник. А тут тунелів стає більше, блін. Немає. А, ні, є ракети. Ой. Невдалий підривник там був. Ну, Big Size намагається якось красиво зіграти. Не дуже агресивно, але поки що не вдається пробитись. Технічка тут досі катається. Ну це зовсім нахабний тунель тут. Його точно тепер... Цей тунель точно бачить зараз Size. А тут військовий завод все. Догрався. Ну, по економіці працює. Ой, затупив цей підривник, блін. Так, ну атака продовжується. Нахабних тунелів і та технічка взагалі тут просто шикарно. Оточує потрішечки Фарго. Залишає Теза без збору ресурсів. Ну, хотів ще два тунелі додати, але не вдало. Чорнолотос. Вона там не пройде, там тунелі є. Можна не переживати. Ох, оверлорди пішли. Зараз треба Фарго міняти свою стратегію. Оверлорди важко вибивати танками-скорпіонами. І є шанси зараз втратити ці позиції. Треба дуже швидко зараз перегрупуватись. Центр глашник забирає. Так, ну тут не треба, зараз він поїде тебе давити. Треба легше грати. Так, машинки тут привезли ресурси, я так розумію, да? Цікаво, зараз карти заскриптовані. Я думаю, Big Size треба було давити просто. Їхати і давити. Більше шансів було врятувати свій військовий завод.
А тут все, втратив Фарго свої козирні тонелі. Дуже так якось безпонтово, я б так сказав. Одразу дві нафти відкриває. Ну, тут відповідає також по нафті. О, теж не доживуть. І вежі до кінця гри. Ей. Нічка. Втрачена. Ну, тут же не так безпорадно виглядає Big Size, якщо чесно. Він тут краще виглядає. Ох, як проїхав тут Фарго, але є два оверлорди, які зараз нас доганяють. Ну, можна було просто їхати нахабно вперед на них і давити їх. А, давить. Ще одна технічка. Ой, хотів красиво підірвати, не дадуть. І таке враження, що Big Size знайшов свою гру. Тут підрив. До речі, цей був вдалий. Разу два оверлорда одним підривом. Ну, це красива гра, я не знаю. Тут 1.16, але гра. Ну, обидва гравці грають непогано. Трішки Big Size просідає, але він зараз якось повернувся в гру. Чи то ядерний генерал на нього так вплинув, чи він просто згадав, як треба правильно. Але Фарго зараз не дуже легко. Його просто через центр зараз продавлюють. І він не може нічого з цим зробити. Бойові автобуси, ну, один вимикають. Але встиг висадити ракетників з бойового автобусу. Так, а тут є. Захист бази є. Зараз майже весь центр собі підчистив Big Size. Не пропускає більше таких тонелів, як були тут. Я думаю, вони зроблять зараз гру для Фарго з рахунком 5-1, але ні. Ой, 5-0, я 5-1. А, і центр повністю зараз Фарго втрачає. Не може він його втримати. Просто дуже серйозні сили кидає туди. Big Size, не даючи ніяких шансів. Зараз просто тупо його нищить. Фарго, я думаю, зараз розгублений. Не знаю, що робити. Є вже міги в повітрі, але вони не ядерні. Бойовий автобус не перевертається від одного міга. А ось на мінах він може перевернутись. Ну, все одно непогано заїхав. Тут порожній ресурсний центр. Це вже таке собі. Два танки дракони поверху. Ну тут, в принципі, панелі лише є. Зараз Фарго бере. Ой, Фарго, Big Size бере гру в свої руки просто. Є.
ядерна ракета, зараз будуть ядерні міги використовуватись. Ще 2 бойових автобуси, але треба не забувати зараз литовському гравцю, що в принципі там міни є. Не попав. Так, да, міги вже ядерні. Втрачає свій аеродром, але відбивається. Ну, Big Size зараз продавлює. І підвищення полетіли. Так, а це на палац? Ні, не на палац. На військовий завод, але там ще один є. Він з двома не зміг нічого зробити зараз Фарго, а з одним тим більше. Нічого не зробить. І побігла туди Чорнолотос, але там вона не пробіжить. Тут краще було. Тут же тунелів немає. Вона буде оббігати, а там немає нічого. Висаджуються ракетники, є міги в повітрі, ядерні, розлітається цей весь натовп. Ще 2 бойових автобуси є. Це є збирати тут ресурси, але вони майже все зібрали. І полетіли міни. Так. Ядерні міги очікують на свої цілі. Перевертається. І бойові автобуси, ну і тут залишається лише база. Є прихована атака, але що там? Чи є хтось, чи щось там? Невідомо. Ага, ось куди. Ой. О, тут хто кого тепер? Чорнолотос, все ж таки знайшла, де він. А, це навіть не Чорнолотос, це просто червоноармійцями. Брати? Один бойовий автобус, думаю, довго буде гристи тут. А, тут Джармен Келл ще є. Так, ну це все, що залишається зараз від фарми. Там вже немає ні оборони, нічого. Прихована атака. Ну можна, в принципі, цим бойовим автобусом. Ще 2 бойових автобуси. Ну тут міни. Тут треба обережно. Ну і варіанти є, звісно ж є. Завжди є, напевно. Але Big Size поки що не зупиняється. Де були... А, бойовий автобус. Де вона? Ну це схоже на перший бал для Big Size. Кажу я так. А, ось він. Бойовий автобус об'їхав. А там міги тікають, а тут, в принципі, мігам немає де сісти, немає ресурсів. Це останній каркас зараз для Фарго, він більше не зробив. А чому більше не зробив? І Фарго програє? Щоб каркаси були, можливо, і виграв би. Але так, 5-1 рахунок. Перший бал для Big Size вже не суха. Добре. Так.
Тепер гра у відповідь. Тепер Фарго буде. За ядерного китайця. Зліва. Справа буде Біксайз за підривного. Ну, Біксайз, можливо, зараз розпочне нас доганяти. Там ще є матчі. Є куди йти до 6 перемог. Йому треба нас доганяти. Ох, треба нас доганяти. Дуже багато навіддавав. Дуже. Оце такий гравець, він може зараз повернутись. Сказати ні, я не програю. Ну, я думаю, старт був дуже важкий для нього. Прям занадто важкий. Він зовсім геть в перших матчах був розгублений. Зараз вже стає трішечки цікавіше. Він 1 бал відіграв. Є ще 3 відігравати. Поїхала технічка від Біксайза. Там лише ракетники. Саджується півничок. Ну, до речі, теж непоганий. Подивився, там бульдозерів немає. Угу. Вибиває першим цей тунель, який заскриптований на карті. Щоб менше варіативності було. О. Біксайз, ой, у Фарго. Ну, свою атаку технічкою він продовжує, але там міни були. Рено він туди поліз. Ще один майстер бою ядерний. Через центр. Тут навряд чи він пройде, але не дасть захоплювати нафту. Непоганий зараз вихід в фланг бази Фарго. Але там є майстер бою, який зараз при підриві забере з собою 1 квад. Ще один поїхав, ну зараз ще 1 квад забере з собою. Ну да, забирає. І тепер оверлорд, но оверлорди квадами не словиш. Тут же оверлорди на центрі. Ну, як бачимо, глашники проти оверлордів так не можуть що там зробити. Ресурсний центр побудувався. Нормально так. Закріпився. 2 підривника. Ну, ось підривниками, якщо тільки так. Цемки пішли. Так, демобайки чую. Демобайки. Блін. Не вибив оверлорд. Він продовжує тут лупити по тунелю. Побігли підривники своїм ходом. Ну, важко проти оверлордів, і Фарго було важко, і зараз Біксайз, як бачимо, їх з першого підриву не ловить. Треба ще підривники.
І ЦМ-ки. В центрі Фарго. Я вже Чорнолота збігає в центрі. Та й Оверлорд тут багато вже нашкодив. Зараз до цього ресурсного центру дойде. Добіжить і доїде. О, да, тут проблема. Проблема зараз у Біксайза. Він не може зупинити ці важкі танки. Бойовий автобус, там пустий бункер, немає нікого. Ой-ой-ой-ой. Не треба, вон там міни. Не заїжджай, воно тобі не треба. Давай подивимось. Що ти зможеш зробити цим бойовим автобусом? Там ще й захопив собі один оверлорд, десь Джермен Келл попрацював. Третій ранг є у Біксайза, в принципі, можна ще й повстанцями побалуватись, підривати там. Так, ну перевертається цей бойовий автобус, але один оверлорд він з собою забере. Ще не балувався, да? Підривниками. Балував. Тут Чорна Лота стоїть, але там командний центр можна забрати. Біксайза. Так, поїхали демобайки. Так, ну до речі, відбувається тут. Проблемами, але відбився. А тут продовжується боротьба зверху. Вона і не зупинялась. Особливо ніяк. І чи зможе... Ой, блін, не зміг. Там, падла, ракетник стояв і не зміг зберегти собі. Біксайз такий дуже цінний юніт, як Оверлорд. Трофейний. В нього самого таких не може бути. Ще якщо він там захопить десь китайські технології, можливо. Але там ресурсів може не вистачити. Грати Оверлорда. Своїми. Так, Джерменко ще один вибиває Оверлорд. Так, ну та, тут, в принципі, покраще заглашника грає Біксайз, ніж Фарго, мені здається. Значить, мені здається, зараз трішки Фарго розслабився, 4-0, там, я король світу, там, командний центр, Біксайзу на основну базу, там, ну, таке собі, да? Зараз я думаю, я тобі, бляга-муха, зараз дам. Командний центр. Так, ну прям на міни заїхав. Бойовими автобусами, ну. Тушками розмінував. А тут немає. Тут немає гатлінга на танках. Зараз втрачає. Джермен Келл ще. Нафту мінує. Ну немає підривників, як у Фарго. У Фарго вони були. Немає таких прям шалених підривів, але зато є бойові автобуси. Дуже глибоко зараз в оборону врізаються. Ох, як тут ракетники просто вибивають один за одним. Лише Оверлорд з Гатліном зміг розібратись. Бойовий автобус досі в грі. Висаджуються ракетники, вже бачать все, що ракетниками краще. Просто бойовий автобус перевернутий. Ресурси не вічні. Тут трішки коробок залишилось. Ну тут, до речі, тут можна збирати ще Біксайзу. Чому не збирає?
Ай-яй-яй-яй-яй, захопив командний центр Фарго. Зараз продасть його. Треба новий будувати. 5-й ранг у біксайза є? Ой, що було? Так, це бомба? Нема ж командного. Треба захопити собі. Повернути назад. Як тут же задовбав? Біксайз Фарго цими бойовими автобусами. Ой, ще й бульдозер. Бульдозер грошей. Грошей коштує. Термінкел працює по техніці, постійно вибиває ці. Оверлорди, ну зараз захопить. Зараз захопиться. Ну і... Швидко дуже його розбили, але... Ой, там міни. Як він там майже проїхав, Він майже проїхав. Футь залишилось. Ну, Біксайз зараз має всі шанси зробити рахунок 4-2. Лорд вибив. І побіг назад. А база у Фарго стає все менше і менше. Це міни. Ну, до речі, вторинна економіка є там. Кайза. Нормально він так себе чухає. І я так думаю, у Фарго це останні юніти. Ну, зараз дуже важливо їх не втрачати. Просто зараз must have. А де повстанці? Де підриви повстанців? Я щось не бачив. Коли вони взагалі? Це ж підривний генерал. Де шалені підриви? Ну, ресурси, щоб не збирав, ну це теж треба. Ну. Термінкел засів. Ну, ще група. Тут дуже зручний тунель є у Біксайза. І сил вже немає у Фарго таких прямо. Там лише одна нафта. Більше нічого. Ані військовий завод знищують. Ну, гарматним пострілом особливо нічого і не зробиш. Нафту повибиваєш. Це теж не критично, в принципі. І це 4-2. Це 4-2. Ну, Біксайз повертається в гру. Зараз йому ще треба дві гри відіграти. Я думаю, це після того, як командний центр йому поставили на базі, він розлютився. О, не інакше. Фарго дуже нахабно так зіграв, якби там 6-0 виграв.
Ну що ж, Фарго грає тепер за китайця, ванільного зверху, гла підривний. Ну, майже те саме. Ну, тільки там був галашник, ой, китаєць ядерний, а тут тепер звичайний. Але те ж саме. Ну тут американців не згадую, чи були вони. А, були на початку гри. Був матч з участю США. Зараз поки що гла Китай. Китай гла. І лише один з них буде в 1/8. Лише один. Поки що Фарго ближче. Поки що. Так, поїхала технічка зупиняти цю вантажівочку. Не доїхала. Ну, ще й скрапик підправ. Непоганий. Так, технічку, ну тут технічку вже Хелікс буде ловити. Так, а там бульдозер можна забрати. Не забирає. Хелікс все ж таки робить свою справу. Так. Невдалий Хелікс у Фарго. Чи вдалий? Підлітає. Пощастило йому. Ох, який військовий завод зараз будує Фарго на лівому фланзі. Правий фланг контролює Біксайз. Бачить цей військовий завод. І поїхали квади зустрічати, хто ж там вийде. Танк Дракон. Пробігає цей підривник і зараз забере бульдозер собі. Як трофей. Ще один танк Дракон. І Хелікс ще один від Фарго, але цей падає вже. Вже цей падає, просто так не може пролетіти без втрат. Але військовий завод досі в грі. Танк Дракон поїхав далі. Ще один Хелікс буде падати, ні? Тут ракетників не вистачає. Зараз повністю віддає Біксайз лівий фланг. Фарго його звідти просто прогнав. І є можливість рухатись далі. Біксайз намагається зараз спішно оборону відбудувати, але не факт, що вдасться. Танків драконів стає все більше і більше. Треба, напевно, пару скорпіонів, ні? Щоб відбиватись. Драконів. Немає. Ні. Немає скорпіонів, їх реально не вистачає зараз. Ну, Глашник не впевнено тримає лівий фланг, ну реально. Дуже невпевнено. А танки дракони все ближче і ближче. Скорпіони
Пару штук треба. Must have. Лише Гатлінг падамо відбувається зараз. Big Size. І дракони пропускає. Ще один. По центру просто. Вже на базі їздить. Ну і зверху Хелікси добувають все, що рухається. Ну там квадів багато, то просто так Хеліксами не зіграєш. Але й дракони зупинити не можуть ці квади. Доводиться робити саме них. Це просто по працівникам працюють дракони. Ой-ой-ой, яка тут втрата зараз у Фарго. Фарго, в принципі, качає з цієї карти, що йому дозволено. Він просто пресингує. Танків драконів просто лізуть і лізуть. І все важче і важче їх тримати. Квади просто туди-сюди, по всій карті. Ще два Хелікси. На цей раз вони будуть більш вдалими. Там залишився затиснутим. Чесно, Big Size на правому півострові. Хелікси залітають. Просто добувати вже останні шматочки основної бази. О, нарешті скорпіони, ну. Можливо, треба було трішки раніше. Вже і на правий фланг переходять дракони в атаку. Вже вони всюди просто. Треба їх потрішки рухати вперед. Дракони на лівому фланзі. Ну, не факт. Не факт. Просто зараз. Хелікси просто відлітають назад. Ну, квадів занадто багато. Генерал драконних військ, блядь. Dark Fantasy. Всюди дракони. Ну, саме так вони грали на Куджо Акава, як вона там та карта називається, там теж було, ну, прям велика кількість драконів, там Big Size теж нічого не зміг зробити. По нафті пролітає. Знищив ти ці танки дракони, а там правий фланг тепер знищують. Тактика працює як годинник. Хелікси і дракони. Хелікси і дракони. Більше нічого немає у пара. І воно працює. Якщо дракони не можуть пробитись, то там зверху Хеліксами допрацьовує. Ой, тут потрапляє в пастку. Фарго дуже необережно зіграв. Вирішив, що там ще Big Size поплив, але ні. Не поплив. Він ще грає, але кожною хвилиною важче і важче грати. Ну, ще 5 танків драконів. Розгубились танки ці.
Ну я не знаю, що тут можна навіть з біксайзу зробити. Тактика працює це. Що основну базу вибиває. Тут просто в повному оточенні зараз. Елікси вже просто вглиб залетіли і там зупинити їх ну, нереально. Да. Це вже останні шматочки бази. І це буде рахунок 5-2. Є останній анклав. Як його там називають. Більше там, ну. Намагається контрвідповідати, але це вже таке. Ще один каркас. Просто тупо знущається. Big Size. Ой, Big Size, Fargo над Big Size. Правильно. Він просто займає його теж. Це все, що залишилось від Big Size. Ну і зараз останній штурм, я думаю, від Fargo. Це буде не секрет. Аж ніяк. Ой, тут ще й підвищенням прилітає. Ох, що зараз робить? Що зараз робить Fargo? Ну просто знущається над біксайзом, я не знаю, ну. Як так можна грати, а? Звісно ж, біксайз не витримує цього. Рахунок таким чином 5-2, ну це. Це просто розрив якийсь просто в рівні між гравцями, я не знаю. Ну да, біксайз два матчі забрав, але. Фух. Що ж, гра у відповідь. Тепер Fargo буде грати за Глашника підривного. Проти нього біксайз буде. Китай ванільний. Ну що ж, 5-2 рахунок. Можливо, це остання гра для Fargo. Йому ще один крок треба зробити і перемогти. В принципі, він в 1/8, але така перемога легка просто. Так, він там два рази зазнав поразки, але, ну, буває. Просто тут. Він просто першої хвилини цієї трансляції, саме цього матчу, він просто, ну, не давав дихати цьому біксайзу. Просто знущався над ним. Біксайзу просто важко грати. Він дуже важко виглядає. Я дуже досвідчений гравець на рівні з Ексталом. Грає вже не перший тиждень, навіть не місяць. Так, не кажіть мені, що в мене знов чат. Ох. Що з чатом?
Чат іде? Чат останнім часом мене покидає. Все нормально. Так, ну до речі, тут непогано зараз. Біксайз проїхався танком драконом, дуже легко його пропускає. Фарго. Якось провтикав він цей момент. Ой, а там ще й військовий завод, дві нафтові вежі втрачає. Тобто це провал в обороні. Це реальний провал. І нафти відразу втратив. Зараз схожа ситуація тепер на боці біксайзу. Зараз, напевно, теж буду так грати. А тут тепер Фарго чекає на ці дракони. Є танки Скорпіони. Ой. Ой, як тут пропустив. Big Size. І захопили там нафту. Ну, аеродром. Лише зараз. Він з аеродрому не розпочав. Але по цій грі багато скорпіонів. Можна і Феліксами пограти. Думаю, це правильне рішення. Біксайза. Але якось Фарго це все пропускає. Ну, там був танк дракон, тут Гатлінг проїхав. Тобто він центр взагалі не контролює. Центр в нього слабке місце. В ігрі. Фелікс. Повітря, а там квад зустрічає. Згоріли хлопці на роботі. І Хелікс. Так, ось. Я так розумію, до Хелікса не був готовий Фарго. Хелікса зараз дуже легко збираються. Ну там можна далі летіти Хеліксами, там тільки скорпіони. Вони не загроза, але тут хатиночка зайнята, зараз будуть вибивати. Це пізно мені. Так. Виходити. У нас скорпіони. Центр. Пару нарешті помітив, що в нього там слабкі місця. Трактор. Тягує. Ні, є непогана спроба атакувати зараз лівим флангом у Фарго. Так, а що там є? Ой. Особливо нічого і немає. Зараз Біксайз може пропустити цю атаку. Там дуже багато всього цікавого зараз з'являється у Фарго на лівому фланзі. Ай-яй-яй-яй. Лівий фланг зараз у Біксайза тріщить по швам. Хелікси вже попадали. Так.
Але атака у Фарго продовжується. Основна база зараз у Біксайза просто... Ні в... Навіть слов немає. Ні. Тут все, тут провал. Ой. Підвищеннями. Ну, ой. Ну, підвищення плюс Хелікси і нормально. Нормально так вдається відбитись. Один Хелікс лише втратив. Що буде далі? Основна база тут, звісно ж. Торба. Ванний центр. Відновлюється. Але вже тут не так агресивно Фарго виглядає, і тут всі... Ось... Не вдається. Там таку агресію вмикати, як в минулій грі. Рад зазнає. Танків драконів там багато. Велика кількість. Ну знов атака з лівого флану, там тунель є неприємний. І його досі Біксайз не вимкнув. Так. Хелікси в повітрі. І ну не туди. Щось воно не туди летить, міни. І гарматний постріл. А куди? Це летить на основну базу. Палаца немає, да? Палаца немає зараз. Куди це було зараз? Взагалі не туди. Так, ну Хелікси тут, в принципі, розуміє зараз Біксайз, звідки йде та небезпека, і саме туди відправляє свою авіацію. Наклади тут доволі таки непогано зараз працюють по базі Біксайза. Датський гравець зараз пропускає це все. Але нові Хелікси готує. Фарго взагалі не брав собі лівий фланг, хоча треба було. Чому він його там залишає, я не зрозумів. Просто трактор. Так, ще підвищення летять, це на напрямку цього ресурсного центру, який зліва в нас. Так, і зараз туди буде залітати Біксайз своїми Хеліксами. Ну, до речі, розчистив собі шлях. І відлітає. Поки що розгубленим, як виглядає. Фарго, ну, проатакував, да, вибив базу Біксайзу непогано, але там, в принципі... Ну, є там ресурс. Є. Втрачає. Цікаво, чи буде знищувати він? І нафтові вежі, чи буде перехоплювати їх назад? Це час. Це буде займати деякий час. Якщо не треба знищувати. Залишив. Можливо, вирішив захопити собі, хоча я не бачу ні Чорного Лотос, нікого там немає. Все ж таки повернувся, вирішив знищити. Ой. Зараз квадами намагається атакувати, але Хеліксів дуже багато в повітрі. Велика кількість. Нічого не вдалося зробити. Затиснутий Фарго. Важко для нього йде ця гра.
Зараз буде пробувати лівий фланг, я так розумію, дуже багато танків драконів там. А позицій у Фарго там дуже мало. Один раз він вже пробив, але не вистачило наземних юнітів. Тепер з наземними військами він туди відправляється. І Хелікси чекають. Це боротьба за правий фланг, але там, думаю, навряд чи дасть просто так. Зараз біксайз тебе робити. А ось на лівому фланзі біда. Зараз треба повертати квади назад, а найближчі тунелі аж тут. Далеко. Може не вистачити зараз швидкості, повернутись. Він навіть і не намагається повертатись. А, тут же основна база горить. І повертається своїм ходом. Хелікси поки що в повітрі. Не задіяні. Зараз, скоріше за всього, буде задіювати їх. Так, полетіли. Ой, не спіймав, хотів. Красиво зробити хотів, але не вдалося. І залітають Хелікси. Прямісінько в серце бази. Ну да. І у Фарго немає шансів робити. Я думаю, навряд чи він таке відіб'є. Ще танки готуються. Фелікси втрачати, звісно, потрібно. Міги є. Мігами можна попрацювати. Квади, переслідуючи Хелікси, заїхали аж на базу, але нічого не зробили. Ну це 5-3 рахунок. Біксайз знов трішки підрівняв свої шанси, але тут одна помилка зараз. Біксайза буде вирішувати. Я не знаю. Може він зараз чи не може. Ну треба ще хоча б дві гри забирати, щоб перевести гру у раунд мірорів. Чи реально це? Я думаю, реально. З рахунком 5-3 UAden грав з The Game. І потім UAden зробив рахунок 5-5. І ще в вирішальному мірорі вони, зустрівшись, вирішили це питання. Хто ж все ж таки пройде? Тут може бути та сама історія. Стелс Фарго. Лазер у нас... Добре, будемо. Лазерним Іксайз буде знизу, карта Tournament Desert. А Фарго зверху. Синім кольором. За стелси. Останнє чи не останнє? Ось в чому питання. Коробочку буде на лівому фланзі. Буде ховати свій бульдозер. Бачимо, що Біксайз боїться до Зерханта. Турель на правому фланзі. І коробочка готова. Є технічка з підривниками. І через центр була атака. Чекають на це хамери. Так, по електростанції. Мінус електростанція і повертається додому. Технічка.
Ще один підрив готує. Там Хаммер вже буде зустрічати. Бульдозер дивом зараз. Вижив, але ще технічки поїхали. Ще дві. І ганяється за бульдозерами. Зараз Фарго і... Але технічки порожні, да? А, немає там нікого. Поїхав токсиновий трактор. І зараз Біксай збирає сили на правому фланзі. Боїться він цих атак. Технічки є ще по центру. Там же Хаммери чекають. Технічка їде прямісінько на Хаммер. І по по ресурсному центру. А у Біксайза немає зараз грошей відбудувати. І коробочка залишається розкритою. Коробочка без даху. Ще один підрив. Так, тепер на правому фланзі технічка. Там є Хаммер і бульдозер, чекають. Так, підривники. Затискаються ж той Хаммер. І розбираються з ним. Ось бульдозер досі в грі. Ой, які підривники зараз. Два Хаммера забираються. Треба токсиновий трактор зараз виводити. Так. Підбудував собі ресурсний центр. Ще один. Не буде. Не буде прориву через центр. Збирає Хаммери на центрі. Можливо, це зараз помилка, тому що на правому фланзі готує Фарго свою атаку. В центрі збирає Хаммери, на правому фланзі немає нікого. Боїться. Не поїхав. Можливо, зліва буде? Ну, зліва поїхали Хаммери. Тунель вибивають на лівому фланзі. І далі можна рухатися аж до самісінької бази Фарго. Але ні, він грає поїхати в центр, можливо і правильно. Але там треба обережніше, там будиночки засаджені. Не знаю, скільки там хлопців сидить, але хтось там є. Ой, а тут що було? Підрив. Електростанція. Ковий завод. Бульдозер все одно вибив. Фарго і Хаммер, треба з ними щось робити. Треба їх ловити. Я так думаю, зараз вирішальний момент. Затискають, ні? Важкувато йде процес. Фарго з обороною свого лівого флангу качає свій ресурсний центр. В нього атака продовжує. Тут дуже тут мансує, звісно ж, Біксайз, але втрачає Хаммер, один, другий, і лише один залишається і може тільки мріяти вибити Фарго з гри. А Фарго готує ще один підрив.
Ой, не всіх забрав. Їх теж вистачить. Так. Поїхала ще одна технічка з підривом, але тут думаю, що буду підривати ресурсний центр, але хамери вже тут як тут. Обороняють. І дуже багато технічок зараз. Ой, вони погнались за з підривом, а тут. Ой-ой-ой-ой, зараз всі хамери втрачає Big Size. Як йому важко в цій грі. Так, більше підривів немає. Не готує поки що. Так, тут 2 хамери залишилось, треба зараз легше зіграти ними. На ракет. Ще підрив готується. Ще один підрив. О, тут є що підривати. Командний центр собі відбудовує. Є вже 3-й ранг у Біксайза. Як твої справи? Здорово. Нормально. Ну да. Як ж стрім без самогону? Це ж не стрім. Ой. Камери несподівано для себе зазнали втрат. Технічка зліва. І це підрив нафти. Ну, поки що Біксайз тримається. Камери вгорі. Ой, а куди бульдозер відправив? В принципі, там командний центр вже відбудував, але ресурси все одно ж не вистачає. Він майже півгри грав з одним ресурсним центром. Так, ну тут треба полегше. Трішечки легше. В центрі ці тонелі втрачає. Є палац? Немає палацу. Як і стратегічного центру. Чотири хамери. Технічками такої кількості можна було б пробувати. Тобто на роботи. Але не ризикує зараз Фарго. Блін, там скільки підривів було, але Біксайз все це витримав, і зараз ще один підрив. Де пройде. Мінус військовий завод і стратегічний центр. Стратегічний центр будується. Блін. Тепер військовий завод буде будувати. Ну, хоче Біксайз перейти трішки в кращу стратегію для себе, але поки що не дає йому це робити Фарго. На лівому фланзі стоїть один Амер тепер буде тримати оборону. Так. Тут, до речі, тонелі всі втрачає. На правому фланзі Фарго. Ой-ой-ой-ой, яка зараз атака стрімка від Фарго.
І це, до речі, скоріш за всього, з підривом, ця технічка. Так, це підрив. Так, мінус електростанція. І поїхали далі, а там далі. Там далі бульдозер. Ой, хаммери там взагалі десь в центрі застрягли. Залишається без бульдозера. У Біксайза є гроші на нового будівельника, але тут база просто зараз горить. Горить його база та палає, як від дупа зараз, я думаю. База в нього заблокована, треба повертати хаммери. Тут ще квад є. Квад не дає взагалі ресурси збирати. І поїхали технічки на лівий фланг. А там ще один бульдозер знаходять. Так. Полетіли підвищення. Куди? Так, ну у Біксайза 6000. Це по нафті вибивати. Ну, добре, виб'ють. І технічки повертаються на базу героями. Ну що, тут ще будуть підриви? Ти наївся там. Фарго. Бойовий автобус. Є палац. Ну да, ресурси вже основні закінчуються. Залишається грати. В центрі там є? Що за бомжів? Я не знаю. Ну, краще в вас би стрімав, да? Це. Як там? Бомжі імператорські, да? Незвичайні. Ще підрив ресурсного центру. А немає нового ресурсного центру. Немає. І все. А, ось де. Ресурсний. А що там шукав той бульдозер? Не зрозуміло. Вже в лазерні танки пішов. Ну. Це, можливо, остання гра зараз для Фарго. Можливо, якщо він зараз дотисне. Якщо він зараз дотисне, то це він в 1/8. Якщо ні. Якщо зараз X-Size, то будемо далі дивитись. Поки будемо дивитись, поки один хтось не переможе. Так, бойовий автобус на лівий фланг, а там немає ніякого захисту зараз для ресурсного центру. І переводить свої хаммери саме туди, стратегічний центр будується. Зможе він його побудувати. Ні, вижив. Ресурсний, а тут стратегія. Стратегія, ну база така у Біксайза майже ні про що. Так. Будуть затискати хаммери, ні? Почув Фарго, що живий досі в Біксайз. Почув. І їде прям самісінько на базу. Ну недовго тут стратегічний центр був, якщо його зараз виб'ють. Так. 4-й ранг у обох гравців. Командний центр у Біксайза є. Підвищення від нього можуть бути неприємними. Ну, можливо, і знаю. Хто не дивився, я ж вам не спойлерю. Ще буде 10 матчів, скажу так. Сьогодні до світанку не будемо лягати спати, будемо дивитись бій Фарго Біксайз. Це мій спойлер.
Підвищення. Ну, не хоче Big Size програвати. Реально не хоче. Він грає реально до останнього. Фарго ніяк не може його дотиснути. Вже кількість підривів за цю гру, напевно, було більше, ніж за всю ВС-ку 25-го року. Оу. Ще один підрив. Ну, підривників реально багато. Це рівень не однієї 16, це рівень вищої гри. Але, як бачите, так як доля зараз звела, що вони в одній 16 грають. Але я думаю, це реально. Десь півфінал, 1/4, десь там. Але якось так цього року було жеребкування, що Фарго опинився в 4-й корзині, там Big Size теж десь плюс-мінус там. І якось вони так. Якось так трапилось, що вони в одній 16 зустрічаються один з одним. Хоча вони показують гру реально не статус однієї 16. Ну дивись, що зараз Big Size робить. Big Size ще може перемогти, тут ресурсів вже немає. Ресурси всі в центрі. За центр зараз іде боротьба. І причому Фарго програє цю боротьбу за центром. Він намагається там втриматись, але не може просто так зараз вибити Big Size. Big Size тримає реально дуже круту оборону. Битва просто, ну, за 1/8. Вона реально варта того. Сьогодні взагалі обидва матчі дуже цікаво було дивитися, що бойка проти Зорга, що сьогодні зараз Фарго, Big Size. Матчі просто на своєму рівні. У Хаммери просто дуже обережно грає Big Size, намагаючись якомога більше їх зберегти, щоб не втрачати. А ресурсів та на карті вже немає майже. Ну, тягають потрішечки коробочки, тут один чинучок. Зараз його зіб'є квад. Так. Тут обережно треба біксайзу, втратив все ж таки один хаммер. Тут реально грошей на хаммери немає. На один чинук лише є. Ну, міг би тут добирати коробки свої. От. Лишилось. Ще 2 хаммери. Накопичив на них. Big Size зараз на лівому фланзі намагаються щось там зробити. Якісь неприємності. Так, ну там технічки є. Зараз буде генеральна битва, напевно. Протистояння, бойовий автобус перевертається і висаджується один снайпер. Зараз зазнає поразки. Фарго в міні-битві, але не програв ще цю гру. Як в шахи граєш? Туди-сюди. Ну дуже добре вони знають один одного. Вони дуже добре знають один одного. Ще один хаммер втрачено. Ну так, трішечки по трішечку, знаючи, що Big Size без грошей сидить. Дуже намагаються акуратно грати. Ще один хаммер втратив. Хаммерів багато втрачає. Останнім часом Nice. Так, можна і догратись. Так, полетіло підвищення. Це на палац 100%. Варіантів більше немає, куди летіти.
але палац не добиває. Так, пішов на штурм зараз Біксайз і ще один хаммер втрачає. І палац не забрав. Ну тут вже не в його користь. Один рокетбагі втрачено. Так, ще один хаммер мінус. І ще один втрачає. Ну це все, це останні юніти. Це останні юніти. Ще й збирає на скрапи, що є. Біксайз здається. Це 6-3 рахунок в цій грі. Фарго проходиться. В останній грі дуже нервові, але в 1-8 він проти Біксайза. Можемо подивитись, в принципі, на турнірну табличку. Треба. Хочете подивитися на турнірну табличку? Не хочете. Як вона зараз виглядає? Давайте подивимось. Ось так виглядає зараз. Саме зараз турнірна табличка. Frosty Fire з Дранкелом ще не грали. Стас Еджу програв з рахунком 6-1. Стас в 1-8. Лідер. Мед ще не грали. Ценле Пескал ще не грали. Юейден. Це гейм вже зіграли. Матч це ви бачили. Кербі Тімстеп ще не грали. Рол Big Ganja ще не грали. Маракар Домінатор ще не грали. Але ще матчів зіграно. Кумілівтрак ще не грали. GNS Давід грали. Бойка Тензорк ми сьогодні з вами дивились. Рей Реал 6-1. Вже зіграно матч. Можемо подивитись на наступному стрімі. Біксайз Фарго 6-3 рахунок. Рудван Нінджа ще не грали. Моджо Джо грали. 6-1 там рахунок, ну теж можемо подивитись. І Dusty Rhodes Killer. Killer в наступному раунді зіграє проти VV. Такий ось результат. Цікавий. Поки що багато матчів ще не зіграно. Є ще що подивитись. Можливо, один з матчів можу для вас забрати для прямої трансляції. Розумію, що воно цікавіше дивитись матчі в прямій трансляції, коли там вже інші робили вже стріми, запис відео, але все одно. Дякую, що сьогодні дивились, хто дивився, хто не дивився. Скоріше за всього, що багато хто дивився у інших на каналах, можливо, навіть в прямому ефірі ці матчі. Ну, розумію, все прекрасно. Але не всі матчі можу для вас забрати. Які можу, то які показую. Ну, а на сьогодні дякую вам, що мною. До нових зустрічей. Побачення.